Ми продовжуємо нашу роботу, і наступний в нас доклад «Надмірна маса тіла та ожиріння, коли бити на сколах». Ми запрошуємо пані Христину Недоступ, менеджер з комунікації та медичної спільноти відділу дитячого харчування «Нестле Україна». 95 секунд. Доброго дня, шановні колеги. Вітаю всіх, хто приєднався до нас сьогодні в цьому онлайн-просторі на цій важливій конференції. Ми всі зібралися тут, оскільки розуміємо глибоку важливість теми ожиріння та його впливу на здоров'я дітей та підлітків. Тож, дозвольте мені внести свій вклад у цю дискусію. Моя доповідь має назву «Надмірна маса тіла та ожиріння. Коли треба бити на сполох?». Враховуючи, що ожиріння є питанням, яке ми не можемо ігнорувати, я хочу звернути увагу на те, що ми повинні прагнути не тільки до лікування уже існуючих випадків ожиріння, але й активно залучатися в процеси його попередження. Ми, як лікарі, маємо унікальний вплив на здоров'я наших пацієнтів, починаючи від моменту їх народження. Це відкриває нам широкі горизонти для впровадження стратегій, спрямованих на попередження ожиріння, починаючи вже з найранніших стадій розвитку, і тим самим забезпечуючи здоровий старт у життя для наших найменших пацієнтів. Ви, мабуть, уже знайомі з концепцією перших 1000 днів життя. Це відрізок часу, який охоплює вагітність і 2 перших роки життя малюка. І він визнаний дослідниками критично значущим у розвитку всіх аспектів здоров'я людини. Впродовж оцих 1000 днів ми отримуємо унікальну можливість вплинути на різні сфери життя, включаючи метаболічне здоров'я, імунну систему, функціонування травлення, і це все на все подальше життя. Слід підкреслити, що харчування, яке дитина отримує протягом цього критичного періоду, несе за собою потужний регулюючий вплив, який кардинально визначає розвиток та здоров'я дитини. Таким чином, якість та характер харчування в цей час можуть вибудувати траєкторію здоров'я на багато років вперед. Візьмемо за приклад медоносних бджіл. Це де значення харчування на початковому етапі розвитку не можна переоцінити. Вибір дієти для личинки медоносної бджіли, тобто це буде змішана дієта чи чисте маточне молоко, визначить її подальшу долю, чи стане вона робочою бджолою чи королевою. Таким чином, правильне харчування може програмувати життя організму, значно впливаючи на його якість. Для людей цим маточним молочком є грудне молоко матері. Ми всі розуміємо важливість харчування. Воно є одним із найважливіших чинників, які впливають на наше здоров'я. Всі ми знаємо, що грудне вигодовування – це найкраще харчування для немовлят на початковому етапі їхнього життя. Завдяки багатству його позитивних властивостей для здоров'я, жоден інший спосіб вигодовування не може забезпечити такого здорового росту та розвитку для наших малюків. Немовлята, які отримують грудне вигодовування, виявляються більш стійкими до різних захворювань порівняно з тими, хто його не отримує. Вплив грудного вигодовування можна розглядати у 2 аспектах – короткочасному та довготривалому. Серед короткочасних переваг грудного вигодовування можна виділити підвищення рівня імунітету, що відображається у зменшенні частоти та важкості інфекцій дихальних шляхів, зниження ризику розвитку отиту середнього вуха та діареї, а також зниження ймовірності госпіталізації внаслідок цих захворювань. Також відзначається зменшення ризику раптової смерті немовлят, атопічного дерматиту у дітей групи ризику та ентероколіту у недоношених. Що ж до довготривалих наслідків, то вони якраз і включають зниження ризику надмірної маси тіла, ожиріння та розвитку цукрового діабету другого типу в подальшому житті. Не можна забувати і про позитивний вплив грудного вигодовування на формування інтелекту дитини.
Немовлята, які перебувають на грудному вигодовуванні, мають нижчий ризик розвитку ожиріння в майбутньому порівняно із немовлятами, які перебувають на штучному вигодовуванні. Це підтверджено кількома спостережними дослідженнями, що вивчали зв'язок між грудним вигодовуванням і подальшим ожирінням за різними даними, представленими в цьому метааналізі. Зниження цього ризику складає від 13 до 22%. А дане спостережне дослідження, що вивчало зв'язок між грудним вигодовуванням і подальшим ожирінням, свідчить, що тривалість грудного вигодовування прямо пропорційно впливає на зменшення ризику надлишкової маси тіла. Годування грудьми 4-6 місяців зменшує цей ризик на 24%, 7-9 місяців – уже на 33%. Загалом визначили, що кожен місяць грудного вигодовування зменшує ризик надлишкової маси тіла на 4%. Як свідчить дослідження Дарлін, діти, які годують грудьми, набирають маси тіла повільніше, ніж ті, які годують стандартною сумішю, коли мова йде про відсутність грудного молока. Отже, ми розуміємо, що грудне вигодовування – це профілактика зайвої ваги, а штучне вигодовування підвищує цей ризик, і діти набирають зайвого уже безпосередньо під час самого вигодовування. І здавалося б, нічого страшного. Діти спочатку швидко набирають вагу, потім йдуть в ріст і вага вирівнюється. Та, на жаль, це не завжди так. Пришвидшене збільшення маси тіла на першому та другому роках життя пов'язане із підвищеним ризиком ожиріння у зрілому віці. Немає гендерної відмінності. Надмірна маса тіла та ожиріння зростає по всьому світу, як серед чоловіків, так і серед жінок. На графіку представлено збільшення індексу маси тіла серед жінок різного віку. Діти та підлітки 5-19 років та дорослі жінки старше 20 років. Тенденції тривожні в обох випадках. Згідно останньої доступної інформації від Міжнародної асоціації з вивчення ожиріння, відсоток дітей віком 5-17 років із надмірною масою тіла надзвичайно високий, що й демонструє даний графік. Є країни, в яких цей рівень складає біля 40%. Збільшення рівня ожиріння серед жінок є одним із факторів, що сприяє підвищенню ризика ожиріння у їхніх нащадків. З 1980 року надмірна маса тіла та ожиріння у дорослих виросли на 27,5%, а у дітей, увага, на 47,1%. Немовлята матерів із високим індексом маси тіла особливо схильні до ризику формування надлишкової маси тіла. У таких дітей, у таких матерів переважно і діти народжуються з великою масою тіла. Тобто ми спостерігаємо пришвидшений ріст немовлят уже в перші дні життя. А годування таких дітей не грудним молоком, а сумішю з високим вмістом білка ще більше підвищує ризик зайвої маси тіла. 77% дітей із ожирінням стануть дорослими із ожирінням, тобто майбутніми мамами із високим індексом маси тіла. Так утворюється зачароване коло. І саме так епігенетично змінюється вигляд людства, ну і, звичайно, його здоров'я. В даному дослідженні визначили середній приріст ваги немовлят по відношенню до індексу маси тіла матері. Результати свідчать, що збільшення маси тіла у немовлят від матері із нормальним індексом маси тіла було нижчим або подібним до стандартів ВОЗ. Тоді як при індексу маси тіла матерів більше 25, приріст ваги немовлят був значно вищий стандартів ВОЗ. І так ми дійшли до моменту, коли вже варто копнути глибше і дізнатися, а що ж саме в грудному молоці дає цей захисний профілактичний ефект. Впевнена, багато з вас знають, що саме білок грудного молока є визначальним фактором цього здорового росту. Грудне молоко допомагає забезпечити відповідне програмування метаболізму для здорового росту та розвитку, забезпечуючи потрібну кількість та якість усіх необхідних дитині нутрієнтів, зокрема і білка. Гіпотеза раннього споживання білка свідчить, що адекватне споживання білка грудного молока, мається на увазі, немовлятами та дітьми раннього віку забезпечує нормальний рівень амінокислот, що вивільняють інсулін у їх крові.
А відповідно і нормальний рівень інсуліну та інсуліноподібного фактору росту. Саме це і гарантує здорове збільшення маси тіла, нормальну адипогенність, тобто утворення жирових клітин, та відповідно захист від ожиріння та інших неінфекційних захворювань у довгостроковій перспективі. Що таке амінокислоти, що вивільняють інсулін? Це амінокислота із розгалуженим ланцюгом, так звані БЦАшки, добре відомі людям, які займаються спортом і вживають їх у вигляді коктейлів з метою нагнати масу тіла. Основні інсуліногенні амінокислоти лейцин, ізолейцин, валін мають особливо сильний ефект вивільнення інсуліну. Вони впливають на секрецію інсуліну шляхом активації клітинних рецепторів та сигнальних шляхів, а також шляхом свого метаболізму глюкозу в процесі, відомому як глюконеогенез. Під впливом різних ферментів та біохімічних шляхів, таких як глюкоз-6-фосфат, піруват або оксалоацетат, інсуліногенні амінокислоти можуть бути перетворені на глюкозу в печінці. Саме тому їх так і називають. Неінсуліногенні амінокислоти не можуть бути прямо метаболізовані глюкозою. Замість цього вони можуть бути перетворені на різні метаболічні продукти, такі як ацетилкоензим А, ацетон або бета-гідроксибутират. Лейцин також є основною амінокислотою, яка активує МТОРК1 – білковий комплекс, який регулює ріст клітин і проліферацію жирової тканини, а також може впливати на метаболізм жирів. Чому ж нас має турбувати оце надмірне виділення інсуліну? Давайте пригадаємо його функції. Інсулін підвищує вироблення глікогену, забезпечує проникнення глюкози та амінокислот у клітини, посилює синтез білків. Таким чином, інсулін є анаболічним гормоном, тобто стимулює ріст тканин. Крім того, інсулін викликає ліпогенез, який індукує утворення нових жирових клітин, адипоцитів, збільшуючи таким чином жирову масу тіла. Паралельно відбувається збільшення кількості інсуліноподібного фактору росту 1, який також відіграє вирішальну роль у формуванні нових жирових клітин і накопиченні жиру. Загалом рівень цих двох показників відіграє важливу роль протягом усього життя людини, а на старті життя є вирішальним пусковим механізмом становлення, я би сказала, програмування навіть, метаболізму на все життя. Отже, тепер ми розуміємо, чому кількість білка у грудному молоці матері зменшується з віком дитини. Білок є ключовим фактором здорового росту дитини, але з часом, разом із сповільненням темпів росту, зменшується і його потреба. Наприкладі графіку ви можете самостійно аналізувати зміни в потребі в білку протягом перших 24 місяців та їх вплив на прибавку ваги тіла. На тлі зменшення потреби у білку і, відповідно, зменшення його кількості у грудному молоці також змінюються темпи росту. У перші 3 місяці життя дитини в середньому набирає 28 грамів на день, у 4-5 місяців – 15,7 грамів на день, у другому півріччі – 11,1 грам на день, а протягом другого року життя – 7 грамів на день. Зміна рівня білка у грудному молоці під час лактації є частиною здорового метаболічного програмування. Рівень білка у грудному молоці змінюється, адаптуючись до потреб немовлят. Починаючи з високого рівня, рівень білка швидко знижується протягом перших місяців життя, а потім зниження стає повільнішим. У віці 6 місяців середній рівень білка становить близько 1,5 грами на 100 кілокалорій або 1 грам на 100 мілілітрів грудного молока. Таким чином рівень білка в грудному молоці постійно адаптується до темпів росту немовлят. Перші місяці життя характеризуються найшвидшим темпом росту, після чого темп росту сповільнюється з часом. Немовлята, які не отримують грудного молока, часто отримують надто багато білка, оскільки суміші зазвичай містять більше білка, ніж грудне молоко. Традиційні молочні суміші зазвичай містять 2 грами білка на 100 кілокалорій, що більше, ніж в грудному молоці, близько 1,5 грам білка на 100 кілокалорій.
Отже, висновок полягає в тому, що надмірне споживання білка у ранньому віці може сприяти неправильному метаболічному програмуванню. Гіпотеза раннього споживання білка, про яку ми вже говорили, стверджує, що високе споживання білка у дитинстві пов'язано з більшим ризиком розвитку ожиріння та проблем, пов'язаних із ним у довгостроковій перспективі. При надмірному споживанні білка спостерігається підвищення рівня амінокислот, які стимулюють вироблення інсуліну, а отже збільшення рівня інсуліну і інсуліноподібного фактору росту, як я вже казала. І це все призводить до збільшення маси тіла, сприяє утворенню жирових клітин. В результаті збільшується ймовірність розвитку ожиріння і хронічних неінфекційних захворювань. Серія клінічних досліджень, що проводилася із використанням стандартної суміші із традиційно високим вмістом білка, а також суміші із відносно низьким вмістом білка та для контролю грудного молока, доводить, що більше споживання білка в перший рік веде до значно вищого рівня амінокислот, що вивільняють інсулін у сировинці крові у віці 6 місяців. Як ви бачите, стандартна суміш із відносно високим вмістом білка, червоні стовпці, є лідером по вивільненню інсуліногенних амінокислот. Та відповідно, чим більша кількість білка в суміші, тим вищий рівень сироваткового інсуліноподібного фактору росту ІГФ-1 у віці 6 місяців, теж зображено на даному слайді. Як наслідок, у дітей, які вживають стандартну суміш із традиційно високим вмістом білка, більше співвідношення маси тіла до зросту у 2 роки. Тоді, коли у дітей на суміші із відносно низькою кількістю білка, цей показник максимально близький до показника дітей на грудному вигодовуванні. Те ж саме маємо і з показником індексу маси тіла. Він значно вищий у дітей на стандартній суміші порівняно із традиційно високим вмістом білка. У дітей стандартній суміші із традиційно високим вмістом білка у 2 роки. І як наслідок, ось таке надмірне споживання білка майже у 3 рази підвищує ризик виникнення ожиріння у 6 років. Це теж ви бачите зображено на даному графіку. Тож, високе споживання саме молочного білка у ранньому дитинстві пов'язано із збільшенням маси жиру в організмі, а не із збільшенням нежирової маси. Дослідження показали, що кожні додаткові 10 грам білка на день у віці 1 року пов'язані із значно вищим індексом маси тіла у віці 6 років. Варто зазначити, що це спостереження стосується споживання молочного білка, а не м'ясного чи рослинного білка. Дослідження також показали, що молочний білок пов'язаний із підвищеним рівнем інсуліноподібного фактору росту у дітей віком 2,5 роки. З урахуванням результатів цих наукових досліджень, обмежене споживання тваринного саме молочного білка у ранньому віці є однією із рекомендованих важливих практик для мінімізації ризику ожиріння. Саме тому дітям до року не рекомендується давати цільне коров'яче молоко, де білка у рази більше, ніж навіть у стандартній суміші. Оскільки молочні продукти є основою раціону та основним джерелом білка для дітей до 12-місячного віку, ми, на жаль, не можемо ігнорувати таких даних. Чинні нормативні документи застаріли та не відповідають поточній ситуації з харчуванням. Коли були видані нормативні акти, у багатьох країнах якість білка в дитячих сумішах була нижчою, та й продукти прикорму мали низький вміст білка, як кількість, так і якість. Зараз же споживання білка немовлятами у більшості країн із високим і середнім рівнем доходу значно перевищує метаболічні потреби. Наукові організації та експерти рекомендують суміші із низьким вмістом білка. EFSA ще в 2014 році озвучили, що з точки зору харчування мінімальний вміст, запропонований комісією, покриває харчові потреби практично всіх здорових немовлят, народжених в термін, і немає необхідності перевищувати цю кількість в сумішах, оскільки поживні речовини, які не використовуються або не зберігаються, повинні виводитись, і це може стати тягарем для метаболізму немовлят.
Науковці дослідницького центру дитячого харчування університету Квінсленда, що в Австралії, резюмують: зараз існує досить велика кількість доказів, які підтверджують теорію про те, що надмірне споживання білка у ранньому дитинстві призводить до надмірної маси тіла та ожиріння. І подивіться на рекомендації комісії. На вміст білка на 100 мл, і вибирайте формулу з найменшим вмістом білка. Еспаган декларує наступне: швидший ріст через високий вміст білка в комерційних сумішах для немовлят є фактором ризику надмірної маси тіла та ожиріння. Вміст білка в грудному молоці нижче. Отже, матері, які не можуть або не хочуть годувати грудьми, повинні звернути увагу на вибір дитячої суміші з якомога меншим вмістом білка. Ми вже давно спостерігаємо певну еволюцію в рекомендаціях Кодекс Аліментаріус. На даному етапі мова вже йде не тільки про максимальну адаптацію якості та кількості білка у стартових сумішах, але й про білок у сумішах для подальшого годування. У грудні 2017 року нижню межу кількості білка у двійках зменшили до 1,6 грам на 100 кілокалорій. Тож ми очікували, і нарешті у нас вже насправді з'явилася така суміш, де ми маємо кількість білка низьку не тільки в одиничках, але й в наступних формулах. Чому неможливо отримати такий самий низький міст білка в молочній суміші в грудному молоці? Відповідь проста. Білок коров'ячого молока значно відрізняється від білка грудного молока. Не тільки за кількістю самого білка, не тільки за співвідношенням сироватки до казеїну, але перш за все за профілем амінокислот. Ми говоримо про абсолютно різний набір амінокислот. І наше непросте завдання полягає саме в адаптації коров'ячого молока таким чином, щоб всі незамінні амінокислоти, зокрема триптофан, були представлені у необхідній кількості, а інсуліногенні, наприклад, така як треонін, були без надлишку. Одним словом, так само, як у грудному молоці. Триптофан є лімітуючою незамінною амінокислотою. Саме за триптофаном визначають, скільки білка в конкретної якості буде містити суміш. Тобто ми розуміємо, що якість білка, який планується додати до штучної суміші, визначає, яка буде його кількість. І саме тоді виникає ризик перевантаження білками, коли якість страждає, а триптофан потрібно забезпечити. На сьогоднішній день тільки одна компанія, що виробляє замінники грудного молока, це компанія Nestlé, яку я представляю, на такому рівні турбується про своїх споживачів. Nestlé володіє унікальною запатентованою технологією отримання сироваткового білка, що є ключем до виробництва білка, необхідного для росту, наближеного до росту немовлят на грудному вигодовуванні. Процес оптимізації досить складний, але якщо коротко, то додаткової адаптації зазнає саме сироваткова фракція білка, з якої видаляють фракцію казеїн-глікомакропептид, оскільки вона якраз і багата на інсуліногенні амінокислоти, зокрема треонін, що автоматично підвищує вміст інших фракцій, зокрема такої критично важливої, багатої на треонін, як альфа-лактоальбумін. Саме цей процес дозволяє отримати білок високої якості, який максимально відповідає амінокислотному профілю білка грудного молока і з відповідною кількістю та співвідношенням сироватки до казеїну 70 на 30, як у грудному молоці. На графіку зображено амінокислотний профіль незамінних амінокислот унікального білка OptiPro порівняно з амінокислотним профілем жіночого молока. І ми можемо бачити, що відмінності насправді мінімальні. Саме час настав підвести такий ключовий момент. Щоб гарантувати, що немовлятам, які позбавлені грудного вигодовування, забезпечується здоровий ріст, Nestlé розробила власний оптимізований білковий комплекс OptiPro. OptiPro має амінокислотний профіль найближчий до амінокислотного профілю жіночого молока, що дозволяє зменшити кількість білка, наблизивши його до рівня грудного молоці. А отже, він значно краще відповідає потребам немовлят. І ця запатентована унікальна технологія сироваткового білка Nestlé дає можливість забезпечити немовлятам
усіма необхідними незамінними амінокислотами без білкового перенавантаження. Також хочу звернути вашу увагу, що ожиріння майбутньої матері також супроводжується зміною мікробіоти її кишечника. У вагітних із надмірною масою тіла виявлено зменшення кількості біфідобактерій та бактероїдів та відповідно збільшення кількості стафілококків, ентеробактерії та ешерихії колі порівняно із вагітними із нормальною масою тіла. Кількість кишкової палички була більшою у жінок із надмірним збільшенням з надмірною масою тіла, ніж у жінок із нормальним збільшенням маси тіла в період вагітності, тоді як біфідобактерії та акерманції продемонстрували протилежну тенденцію. Як наслідок, дослідження показують, що молоко матерів із ожирінням містить менше різноманітну бактеріальну спільноту, більшу загальну кількість бактерій та більш високий рівень фірмікутів при меншій кількості біфідобактерій. І це, безумовно, впливає на мікробний склад кали немовлят, де ми спостерігаємо більш високий рівень бактероїдів Prevotella, Clostridium histolyticum та Staphylococcus aureus та нижчий рівень групи біфідобактерій протягом перших 6 місяців життя дитини. Зниження біфідобактерій та збільшення стафілококу в перші місяці життя, я нагадаю, передує розвитку атопічного дерматиту. Це дослідження якраз і демонструє кореляцію кишкової мікробіоти та маси тіла. Переважання біфідобактерій у мікробіомі дитини у 6 місяців асоціюється із нормальною масою тіла у 7 років, тоді як переважання бактероїдів у 6 місяців спостерігається у дітей із надлишковою масою тіла у 7 років. Існують і інші фактори, що порушують кишкову мікробіоту, а саме кесарів розтин, застосування антибіотиків, які також можуть мати серйозні наслідки. Кесарів розтин несе суттєві ризики, пов'язані з негативним впливом цього способу розродження на здоров'я дитини в подальшому. Численні наукові дослідження та огляди демонструють, що у дітей, народжених шляхом кесаревого розтину, у майбутньому підвищується ризик розвитку цілого ряду захворювань, зокрема алергічної та аутоімунної природи, такі як бронхіальна астма, ювенільний ревматоїдний артрит, запальні захворювання кишечника, цукрового діабету першого типу, а також ожиріння. Грудне молоко є більшим джерелом життя, ніж ми уявляємо. Фізіологічні зміни під час та після вагітності сприяють міграції бактерій у молочну залозу. Гормональні зміни, що відбуваються в цей період, можуть впливати на проникність кишечника, що в свою чергу зумовлює проникнення бактерій. Через ретроградний потік мікробіота шкіра матері та мікробіота ротової порожнини немовлят можуть сприяти створенню мікробіому жіночого молока. Бактерії з кишкового тракту матері можуть поглинатися різними імунокомпетентними клітинами. І масова міграція імунних клітин до молочних залоз може забезпечити ще один можливий шлях зміни мікробіому жіночого молока. Мікробіом грудного молока насправді надзвичайно різноманітний. Та все ж домінуючими бактеріями, виділеними із грудного молока, є стафілококи і стрептококи, а не, як ми, напевно, очікували, біфідо- чи лактобактерії. В той час у кишечнику дитини, що перебуває на грудному вигодовуванні, домінують саме біфідобактерії. От ви бачите це на цьому слайді. І виникає закономірне запитання. А як так? Грудне молоко – це шедевр еволюції. Незважаючи на те, що материнське молоко абсолютно динамічне та індивідуалізоване, третім за величиною компонентом материнського молока завжди є олігосахариди грудного молока. У клінічних і доклінічних дослідженнях показано, що олігосахариди грудного молока впливають на кишкову мікробіоту немовлят, що розвивається, оскільки служать селективним субстратом для корисних бактерій. Це означає, що пребіотичний ефект олігосахаридів грудного молока штам специфічний. На сьогоднішній день у сумішах Nestlé ми використовуємо уже 5 олігосахаридів грудного молока, які здатні чинити свій позитивний вплив на формування здоров'я дитини і формування її мікробіому, зокрема. Перепрошую. Трошечки мене тут заминочка. Нан-Оптіпро з білком Оптіпро
та 2 ФЛ ольгосахаридом грудного молока, який найчастіше виділяють з молока матері, та з пробіотиком біфідобактерія лактіс, розроблено для підтримки здорового розвитку дитини сьогодні та в майбутньому. Як ви вже зрозуміли, для профілактики ожиріння. Ми сміливо кажемо про те, що це суміш для підтримки метаболічного здоров'я, для підтримки здорового імунітету та для підтримки здорового травлення. А також хочу представити вам нашу найбільшу гордість, наш революційний продукт, який забезпечує новий рівень комплексної підтримки і імунітету, метаболізму, травлення дитини, а за рахунок білка зі зниженою алергенністю допомагає захищати від виникнення алергій. Суміш містить комплекс із 5 ольгосахаридів грудного молока, ніжний частково гідролізований білок OptiPro HA, що не має аналогів, та ексклюзивний пробіотик Leroyteri зі статусом GRAS. Суміш допомагає сформувати здорову збалансовану кишкову мікробіоту, розвивати міцний імунітет зі старту, забезпечити ріст відповідно до віку, підтримувати нейророзвиток та позитивний вплив на когнітивні функції. Наш висновок. Грудне вигодовування є ідеальним харчуванням у ранньому віці завдяки численним перевагам для здоров'я. Немовлята, які перебувають на грудному вигодовуванні, мають менший ризик розвитку ожиріння в майбутньому порівняно із немовлятами, які перебувають на штучному вигодовуванні. Надмірна маса тіла та ожиріння є глобальною епідемією, і збільшення його показників серед жінок є фактором, який сприяє зростанню ризику ожиріння для дітей. Збільшення рівня грудного вигодовування є обнадійливим кроком у боротьбі із зайвою масою тіла та ожирінням. Адекватне споживання білка у ранньому віці є важливим фактором у зниженні ризику розвитку ожиріння у подальшому віці, тому будьте обережні при виборі замінника грудного молока у разі необхідності для дитини. Грудне молоко сприяє формуванню здорового мікробіому дитини, оскільки володіє власним мікробіомом та є джерелом ольгосахаридів грудного молока, який ми ще називаємо перший пребіотик дитини. І знову ж таки, я нагадаю, що ми в компанії Nestle вважаємо, що грудне вигодовування є ідеальним початком дитячого харчування. Ми повністю підтримуємо рекомендацію Всесвітньої організації охорони здоров'я годувати виключно грудним вигодовуванням протягом перших 6 місяців життя і з подальшим введенням адекватного поживного прикорму разом із продовженням грудного вигодовування до 2-річного віку. Я дуже дякую вам за увагу і буду вдячна за запитання, якщо такі виникнуть. Якщо немає запитань, ми переходимо до наступного докладу в нашій програмі. Це практичне питання формування ожиріння в дитячому віці, досвід лікаря-психіатра. Для доповіді ми запрошуємо доцента Одеського національного медичного університету Чорнову Тетяну Михайлівну. Моя доповідь – це суто практичний досвід із нашої практики. Практичні питання формування ожиріння в дитячому віці. Можливо, вас це здивує, але в нашій комунікації інформації ми бачимо дивну ситуацію, коли одна з найпоширеніших проблем є проблема розвитку мовлення у дітей. Кожна друга дитина віком від 2 до 4 років має вади формування мови і звертається до психіатра, невролога, логопеда. Тенденція до збільшення кількості подібних проблем в останні 20 років зростає. Всемірна організація охорони здоров'я наголошує, що на сьогодні число дітей зі згаданим діагнозом зросло майже в 7 разів за останні 20 років. Ми працюємо за класифікацією МКХ-10, хоча в Європі з 1 січня 2022 року вже всі працюють класифікацію МКХ-11 або ICD-11, але згідно нашого законодавства працюємо
МКХ-10. Так от, всі розлади мовлення закодовані під рубрикою F80 і мають діагностичні уточнення, а саме це розлади, яким характерно порушення нормального розвитку мовленевих здібностей з самого початкового етапу розвитку дитини. Але ми пам'ятаємо, що такі стани не обов'язково пов'язані з патологією центральної нервової системи, з анатомічними дефектами мовлення, з розладами функції сенсорного апарату і розумовою відсталістю або зовнішніми факторами. Специфічні порушення розвитку мовлення та мови часто супроводжуються іншими проблемами, такими як трудності читання, спелінгування, відхилення у міжособистісних стосунках, емоційні, поведінкові, що нейрофізіологи визначають феноменом нейрофізіологічна незрілість. Симптоматика. Явні ознаки затримки мовного розвитку – це коли відсутність реакції однорічної дитини на слова, звернені до неї, нездатність повторювати слова, дії на 2 роки, відсутність словополучень, словосполучень у 2-3 роки, дизартрія, дефекти вимови слів, відсутність мовлення, переважання міміки, жестикуляції, неосмислення повторення вивчених фраз з мультфільмів, труднощі у висловлюванні своїх думок, відсутність концентрації уваги на певних предметах, гіперактивність, труднощі у слуховому сприйнятті інформації, переважання зорової пам'яті над вербальною, неповне запам'ятовування інформації, неможливість побудови логічного ланцюжку, різкі зміни настрою, інфантильність, порушення координації рухів. З 2018 року на нашій клінічній базі Одеського національного медичного університету, а саме це медичний центр КІНТ, ми простежили, пронаблюдали, проходили обстеження і корекцію 417 діточок віком 3-6 років з наступними діагнозами. Зараз я поясню діагнози, але хочу сказати, що з початку війни ця цифра 417, понад 300 діточок – це діти з сімей внутрішньопереміщених осіб, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Тобто тут переважна більшість таких діточок. Кого ми бачили, з якими діагнозами? Ми навмисно із цієї групи вилучили діточок з аутизмом і розумовою відсталістю. Поясню, чому далі. Ми взяли F80.0, специфічний розлад мовної артикуляції. Що це таке? Це специфічне порушення мовлення у період розвитку дитини, при якому рівень оволодіння вимовою звуків у дитини нижчий, ніж очікується. Але при цьому спостерігається нормальний рівень мовленевих навичок. І другий діагноз, який ми взяли – F80.1 – це розлад експресивності мови. Що це таке? Це специфічний розлад розвитку, при якому здатність дитини використовувати експресивну, плавну, зв'язну мову є значно нижчою, ніж очікується. Але при цьому розуміння мови є в межах норми. Це може супроводжуватись порушенням артикуляції. Що ми простежили, що ми спостерігали? Переважна більшість діточок, а ми обстежили 417 дітей, мали надлишкову масу тіла – 308. І проходили паралельно обстеження у педіатрів, ендокринологів, генетиків. Це навело на певну думку, що ми маємо пандемію, яка пов'язана з поширенням розладів мовленевого розвитку, але ж ми ще маємо одну пандемію, яка пов'язана з ожирінням. Я не буду зупинятися з вашого дозволу на питаннях ожиріння, ми багато прослухали сьогодні доповіді, тому підемо далі. Тобто така думка в нас виникла. Єдине, що ми можемо сказати, що я можу сказати, що закралася думка
саме про той фактор, який ми називаємо гіпоталамічне або дієнцефальне ожиріння. При тому, що ми знаємо багато видів ожиріння за класифікацією. Що таке дієнцефальне або гіпоталамічне ожиріння? Виникає при порушенні функції гіпоталамусу. Пошкодження цієї зони може настати при інфекційних захворюваннях, травмах, порушенні кровопостачання середнього мозку. Але один із чинників – це може бути нейрофізіологічна незрілість мозку дитини. Цей варіант захворювання швидко прогресує, супроводжується певними симптомами і наслідками. Поєднання ожиріння і розлад формування мовленевого розвитку у більшості наших маленьких пацієнтів змусило нас замислитись над таким питанням, про яке казав професор Опря у своєму докладі, а саме це питання коморбідності. Нагадаю коротенько, що під терміном коморбідність розуміють поєднання в одного пацієнта двох або більше захворювань, патогенетично пов'язаних між собою, або які збігаються за часом в одного пацієнта. В останні роки активно проводяться дослідження, присвячені вивченню коморбідності саме в дитячій психіатрії. На сьогодні єдина діагностична методика, яка дозволяє вивчити нейрофізіологічні основи, принципи роботи мозку, це електроенцефалографія. Це фактичне відображення роботи головного мозку. Основними елементами центральної нервової системи, знову ж таки нагадаю, є нейрони. Вони мають властивість проводити і генерувати електричні імпульси. Ці імпульси реєструються приладом електроенцефалографом. Електроенцефалограф реєструє основні види активності дитячого мозку, відображаючи їх у вигляді хвиль, тобто деякої кривої. І оцінюється за параметрами. Я по ходу доповіді буду показувати, демонструвати живі фото, тобто те, що відбувається на клінічній нашій базі. Тобто, за якими параметрами ми оцінюємо електроенцефалограму? Частота хвильових коливань, це зміна стану хвилі за секундний інтервал часу, вимірюється в герцах. Розмах хвильових змін або амплітуда виражається в мікровольтах. І фаза. За даним показником, кількість фаз на одне коливання, визначається поточний стан процесу або зміни. Крім того, враховується симетричність активності нейронів у півкулях. Це те, що зветься функціональна асиметрія, яка повинна притаманна бути здоровому мозку без нейрофізіологічної незрілості. Ну і крім описаних параметрів, враховується обов'язково вік дитини, вікова електроенцефалографія. Ну, це розділ електрофізіології, що вивчає закономірності сумарної електричної активності, які виводяться з поверхності шкіри голови. Це є метод графічної реєстрації біопотенціалів головного мозку, що дозволяє проаналізувати його фізіологічну зрілість і стан, наявність уражень, певних розладів. Але при всій інформативності і цінності електроенцефалографії обзорна, проста, звичайна електроенцефалограма у дітей не давала уявлення про типічну нейрофізіологічну діагностику на етапі діагностики нейрофізіологічної незрілості. Досягнення нейронаук впродовж останніх 10-15 років все більше зближують позиції психіатрів з біологічною медициною. Здебільшого це є результатом інноваційних досліджень, зокрема різних видів математичного аналізу електроенцефалограми. На початку 21-го століття електроенцефалографія набула нового етапу подальшого розвитку. Виникла можливість математичного і топічного аналізу біологічної активності клітин мозку у вигляді зображення на томоскопі, або на графіку амплітуди, або сектора диску на екрані. І це отримало назву електроенцефалограма з картуванням або з методикою викликаних потенціалів.
на клінічній базі Одеського національного медичного університету, медичний центр КІНТ, всі діти з коморбідністю, затримками вленевого розвитку і надлишкова вага тіла проходили обстеження у вигляді електроенцефалографії з картуванням. Ось ці живі, скажімо так, картинки я зробила. Ми знаємо, що кожна клітиночка мозку повинна виробити альфа, бета, дельта і тета ритми, але швидкі і повільні не мають таку картинку. Повільні повинні виходити в ніч. Коли ми бачимо таку ситуацію, це певний признак того, що це нейрофізіологічна незрілість. Наступна така ж картинка, це вже друга дитина. Трактовка результатів показала наявність аномальних патернів ЕГ, аномальні типи хвиль, частот, зміни амплітуди, відсутність нормальних типів активності, патологія зонального розташування. Особливо слід відмітити феномен спектральної надчинності сигналів. Я повернусь назад. Який спостерігається при вираженій дисфункції, яка притаманна нейрофізіологічної незрілості, а саме у зоні гіпоталамусу. Ось ця зона, вона виражена, ми її бачимо, у цьому вся прелість і цінність картування, що ми можемо все це бачити на такій карті, скажімо так. Цей факт підтвердив нашу гіпотезу, нашу думку, наші роздуми про те, що є єдиний патогенетичний механізм виникнення ожиріння і розладів мовного розвитку у дітей дошкільного віку. Всім дітям, які були в полі зору нашої уваги, проводилась етіопатогенетична терапія, і вона включала традиційний комплекс лікувально-реабілітаційних заходів, які комбінувались між собою. Вони включали лікувальну дієту, біомеханічну стимуляцію м'язів, педагогічна, логопедична корекція, нейрокорекція, масаж, лікувальна фізкультура. Тобто всі спеціалісти, які мають бути долучені до лікування ожиріння надлишкової ваги, були долучені. Педіатри, ендокринологи, також і генетики, реабілітологи і, ну, звісно, психіатри. Що ми проводили, які ми методи застосували? Методу біологічно-зворотнього зв'язку і транскраніальної мікрополяризації головного мозку. Що таке метода біологічно-зворотнього зв'язку? Це інноваційний метод лікування, який з'явився, ну, давно, ще у 60-х роках, але він вдосконалюється, і він базується на принципах саморегуляції та самоконтролю, дозволяючи людині навчитися управляти своїми фізіологічними процесами і впливає саме на дієнцефальну або гіпоталамічну зону. Ну, тобто, як це відбувається? Дитина з великим задоволенням сидить біля комп'ютера, є гра, і він є звичайним учасником цієї гри. Тобто він впливає на ті процеси, що там відбуваються. Користь біологічно-зворотнього зв'язку – формування мовного розвитку, покращення концентрації уваги, зменшення тривожності і розвиток навичок самоконтролю. Транскраніальна мікрополяризація, її знають на слух як ТКМП. Це неінвазивний і безпечний фізіотерапевтичний метод, наголошую, що дозволяє змінювати функціональний стан різних ділянок мозку під дію малого впливу струму до 1 міліамперу. Сілу постійного струму, що використовується під час мікрополяризації, можна порівняти з біопотенціалами нейронів. Тобто ця метода може бути абсолютно безпечною навіть для малюків. Цей метод рекомендований Міжнародною та Американською асоціаціями нейрофізіологів для клінічного використання у дітей з розладами мовного розвитку. От як відбувається це на практиці. Одягається резиночка, яка не давить і дуже комфортна. Вставляються електроди, є індивідуальний протокол. Поясню далі.
Курс складається з 14 сеансів за кровопотовою методикою, тривалість 30 хвилин, інтенсивність 0,5 мА. Все відбувається за індивідуальним протоколом з урахуванням результатів електроенцефалограми з картуванням. Ну, враховуючи той факт, про те, що казав професор Опря, що ми не маємо уніфікованих протоколів, а в дитячій психіатрії ми і не мали їх ніколи, то ми вважаємо, що рубрики F80, тобто розлади мовленевого розвитку, можемо лікувати з використанням так називаємих локальних протоколів. Контроль електроенцефалографії проводиться не раніше, ніж 6 місяців після курсу терапії і реабілітації. І що хочу сказати так, під кінець уже своєї доповіді, що більшість наших маленьких пацієнтів вже школярі з добре сформованою експресивною мовою, із сформованими шкільними навичками і без надлишкової ваги тіла. Тобто ми можемо це відмітити. Деякі діти ще в процесі комплексної терапії, але ми сподіваємося, що і вони підуть у школу, сформують мову і не будуть мати надлишкової ваги тіла. Хочу наголосити вам ще раз на цінності методу електроенцефалографії з картуванням. Тобто, якщо ви педіатри, сімейні лікарі, і ви бачите дитину з коморбідністю розладок формування мови і надмірна вага тіла, ну, замислитись над тим, що не відправити ли дитину на таку методу діагностичну, як електроенцефалограма з картуванням. Клінічна база, медичний центр КІНТ повністю обладнана, і обладнання, і спеціалісти – це наші колеги, співробітники Одеського національного медичного університету. На цій базі навчаються студенти, проходять навчання інтерни, тобто є можливість навчатися. Ось коротенько я покажу, картотеку хотіла так показати, але це лише маленький такий сегмент. Як це відбувається, фіксація ЕЕГ з картуванням. Ну і хочу сказати, що ми працюємо з турботою і про ментальне, і про фізичне здоров'я кожного українця, і дорослого, і маленького дитини. Тобто дякую вам за увагу. Дякую, Тетяна Михайловна. У кого є питання до Тетяни Михайловни? Якщо немає, ми переходимо до наступної доповіді, до якої я запрошую. Так, шановні колеги, ще раз хотіла всіх привітати на нашому такому цікавому заході, на важливій конференції, яка присвячена проблемі сучасної медицини – це ожиріння. Всесвітня організація охорони здоров'я б'є тривогу, тому що дійсно кількість пацієнтів з ожирінням з кожним роком зростає, і це, на жаль, стосується і наших з вами пацієнтів – це діти. Ожиріння в педіатрії – це стійка міжнародна епідемічна проблема. І зверніть увагу, що запобігання ожиріння у дітей має для нас першорядне значення. Але окрім того, що ожиріння має багато негативних наслідків, ми пам'ятаємо, що ожиріння пов'язано, асоційовано з різноманітними коморбідними станами. І про одне з них я сьогодні хотіла вам розказати – це метаболічна асоційована жирова хвороба печінки. Олена Олександрівна багато нам про неї розповідала, може я щось новеньке додам.
нам. Хотіла б сказати, що наприкінці 20-го сторіччя, на початку 21-го, коли я починала працювати в практичній медицині, ми дуже рідко встановлювали такий діагноз, як неалкогольна жирова хвороба печінки у дітей. Ну, вона не була така широка. Ми не зовсім і знали, що є таке захворювання, але, на жаль, в останні 10 років кількість пацієнтів з даною проблемою зростає, і дійсно найчастіше метаболічна асоціальна жирова хвороба печінки зустрічається у дітей в віці від 6 до 18 років, але група ризику – це хлопчики 11-12 років. Що стосується визначення, метаболічна асоційована жирова хвороба печінки – це клініко-патологічний синдромокомплекс, який включає в себе гетерогенну групу захворювань печінки, спектр який сягає від стеатозу печінки, зверніть увагу, це акумуляція тріацилгліцеролів печінки більше, ніж 5% її маси, це стео та гепатит, тобто загальна інфільтрація різного ступеня на тлі жирової дистрофії гепатоцитів, фіброзу та, на жаль, фіброзу цирозу печінки. Дійсно, раніше ми знали таку назву, як неалкогольна жирова хвороба печінки, але оті дослідження, які були проведені, коли вивчили багатоформність етіології і патогенезу захворювання, в 2020 році був проведений інтернаціональний консенсус, який складався з представників 22 країн світу, і вони вирішили, що оптимально називати зараз цей стан як метаболічна асоційована жирова хвороба печінки, яка базується на наявності стеатозу та одного з критеріїв – ожиріння, надмірна вага тіла, цукровий діабет другого типу або метаболічні зміни. Серед встановлених клінічних станів, які дуже тісно пов'язані з метаболічною асоційованою жировою хворобою печінки, особлива увага приділяється не тільки абдомінальному ожирінню, але і іншим ознакам метаболічного синдрому, який включає порушення метаболізму глюкози з резистентністю до інсуліну, дізліпідемія, артеріальна гіпертензія та інші метаболічні розлади, які пов'язані з підвищенням серцево-судинного ризику. А крім того, вивчені патогенетичні механізми, вони пояснюють взаємозв'язок між цією хворобою та метаболічним синдромом, але, на жаль, вони ще не досконалі, вони ще не мають 100% доказовості, але висцеральне ожиріння, резистентність до інсуліну та субклінічне запалення відіграє ключову роль в розвитку цих захворювань. Окрім того, є такі дуже цікаві також дані, що діти, які мають метаболічно асоційовану жирову хворобу печінки з ожирінням, у них дуже багато факторів ризику серцево-судинних захворювань. Окрім того, наявність метаболічних розладів, таких, знову ж повторюсь, як цукровий діабет другого типу, ожиріння, гіпертензія, дислепідемія, несе високий ризик прогресування захворювання і фіброз у пацієнтів з даною хворобою. Але, незважаючи на те, що дійсно це захворювання більш притаманно дітям з ожирінням, але згідно статистики є невелика група наших пацієнтів в педіатрії, десь 18%, які мають метаболічно асоційовану жирову хворобу печінки без ожиріння. Про це також треба пам'ятати. Які є механізми розвитку? Які останні дані, що я знайшла в наших дослідженнях? Є декілька теорій розвитку метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки. Перше – це теорія двох ударів. Тобто перший удар відбувається при надмірному накопиченні ліпідів у гепатоцитах, другий – це коли продукти окислення ліпідів пошкоджують паренхіму. На цьому фоні, коли подовжується вплив негативних факторів, ми маємо активізацію процесів фібріногенезу. Що стосується факторів, які задіяні в першому ударі? Це в першу чергу надмірне надходження ліпідів в печінку, яке обумовлено в першу чергу незбалансованою дієтою з переважанням жирів, вуглеводів, центральним типом ожиріння, при якому не полегшується надходження вільних жирних кислот через висцеральні вени. Друге – це надмірний синтез ліпідів в печінці, і це внаслідок індукції різних ферментів, а також недостатнє виведення ліпідів в печінці, яке обумовлено порушенням формування ліпопротеїнів.
Що стосується факторів, які задіяні в другому ударі? Це розвиток оксидантного стресу та мітохондріальної дисфункції гепатоцитів унаслідок накопичення ліпотоксичних метаболітів жирних кислот і вільних активних радикалів кисню та азоту. Окрім теорії таких двох ударів, є також теорія багатьох паралельних ударів. Ну, хто може зацікавитися цією темою, у нас є статті професора Степанова, професора Абатурова, які присвячені цим теоріям, і є дуже цікаві статті європейських дослідників. Так ось, теорія багатьох паралельних ударів, прогресування стеатозу в стеотогепатит відбувається у генетично схильних індивідуумів унаслідок розвитку системної і загальної відповіді в паренхімі печінці. Дуже такі цікаві фактори, і я думаю, далі ми будемо ще якісь теорії розвитку цього стану мати, тому що над цим працюють багато-багато дослідників. Дійсно, що стосується клінічної картини. Олена Олександрівна казала, що в перші роки на місяці, а роки захворювання, діти можуть не пред'являти ніяких скарг. Це дійсно так. У деяких вони можуть бути в якійсь легкій формі. Ну, а в тяжких випадках, коли процес вже прогресує декілька років, ми маємо вже якісь помірні або важкі скарги у таких пацієнтів. Що спочатку може бути? Які скарги можуть з'являтися? Ну, такі неспецифічні. Це астеновегетативні проблеми, такі як втомлювість, загальна слабкість, виснажливість. Зверніть увагу, що ну невеликі, до 60%, ну не дуже багато пацієнтів, які будуть скаржитись на біль в правому верхньому квадранті живота. Але ця біль може бути не тільки при метаболічній хворобі печінки, вона може бути і при інших захворюваннях з боку шлунково-кишкового тракту. Що стосується фізикального обстеження, то тільки десь у 50% пацієнтів ми маємо гепатомігалію. Окрім того, для таких пацієнтів вже при тяжкому перебігу захворювання з'являються пігментно-папілярна дистрофія шкіри або так званий чорний акантоз, який ось тут на снимочку, да, в малюнку можна побачити, що характеризується гіперпігментацією складок шкіри на шиї, під пахвами. І він, оцей признак, він виявляється практично у половини хворих і асоціюється з інсулінорезистентністю. Що стосується діагностики, дійсно зараз є багато різних методик для того, щоб ми могли встановити такий діагноз. Перший крок, звичайно, це рівень, підвищений рівень трансаміназ або сонографічні ознаки стеатозу при рутинному ультразвуковому дослідженні. Але знову ж, УЗД воно не має 100% доказовості. А що стосується наших з вами пацієнтів, дітей, то зверніть увагу, що вимірювання окружності талії у дітей на відміну від дорослих є достатнім критерієм для підтвердження наявності центрального ожиріння та суттєвим предиктором розвитку метаболічного синдрому. Окрім того, на жаль, метаболічно асоційована жирова хвороба печінки, вона має, може бути, може прогресувати, перепрошую. Да? І це трактує для нас дуже важливе завдання. Нам потрібно встановити вчасно діагноз і призначити відповідне лікування таким пацієнтам, щоб ми не мали якогось прогресування цього захворювання, не дай Боже, у цироз печінки. Що стосується діагностики, я знайшла декілька методів, декілька різних підходів до діагностики цього захворювання. Ну, в першу чергу, лабораторна діагностика дійсно спрямована на виявлення інсулінорезистентності, дислепідемії, а також ознак ушкодження гепатоцитів і прогресування метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки. Ну, наприклад, отака схема, коли ми маємо дітей та підлітків з ожирінням, визначає рівень трансаміназ, проводимо ультразвукове дослідження. Якщо ми маємо якісь там критерії, ретельно збираємо анамнез, обстежуємо дитину. І зверніть увагу, дійсно, якщо це дитина до 3 років, то ризик розвитку метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки дуже-дуже малий. І коли ми маємо якісь проблеми ось тут, у цих аналізах, треба виключати генетичні, метаболічні або системні захворювання. Це і стосується дітей від 3 до 10 років. А коли це діти старше 10 років, це наша група ризику,
дійсно тут треба ретельно збирати анамнез, проводити модифікацію способу життя, редукцію ваги протягом десь 6 місяців, потім знову обстежити дитину. Ну і дійсно золотий стандарт тяжких випадків, але він також не має 100% доказовості, це біопсія печінки. Але якщо ми проводимо біопсію печінки, то у дорослих ми можемо бачити стеатоз гепатоцелюлярним болуванням або пересинусоїдальним фіброзом та відносним збереженням портальних шляхів, а у дітей стеатоз з запаленням, він часто поєднується з фіброзом. Є такі мультикомпонентні тести, вони дорогі, але я хотіла б вам нагадати про них. Результатом математичного моделювання сукупності клінічних та лабораторних ознак дійсно стало створення от таких індексів фіброзу при метаболічно асоційованій жировій хворобі печінки у дітей. Педіатричний індекс фіброзу, він базується на визначенні віку, окружності талії, рівня тригліцеридів сиворотки і чутливість методів уявлення фіброзу дуже велика, десь 85%. Комбіноване застосування оцих двох тестів, це педіатричний індекс фіброзу, тест фіброзу, він має ще більш чутливість до 90, практично 95%. Клінічна рекомендація Американської асоціації клінічної ендокринології спільно з Американською асоціацією з вивчення захворювання печінки. І там також є розділ, який присвячений дітям. І тут можна побачити діагностика та ведення дітей з даною проблемою. Діти будь-якого віку та підлітки з ожирінням або цукровим діабетом другого типу мають пройти скринінг на дану проблему з урахуванням рівня АЛТ у сиворотці крові. Ну і які тести пропонують? Клініцисти мають використовувати різні амінотрансферази в плазмі крові для тестування дітей з високим ризиком розвитку метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки. Діагностичні критерії Міжнародної діабетичної федерації, зверніть увагу, на першому місці це абдомінальне ожиріння з поправкою на вік і стать, це високий рівень глюкози або, якщо у дитини є цукровий діабет другого типу, ну і знову ж, принаймні два порушення метаболічного ризику у худих пацієнтів. Тобто, пам'ятаємо той невеликий відсоток дітей, які не мають ожиріння, але можуть страждати на дану проблему. Підвищений рівень тригліцеридів, низький рівень холестерину, високий кров'яний тиск, індекс хома і підвищений рівень С-реактивного пептиду. Що стосується лікування? Якщо ми кажемо про дітей, ми розуміємо, що на першому місці це модифікація способу життя. Тому що медикаментозне лікування, воно второстепенне, воно на другому місці, і ми ні в якому разі не починаємо з використання медикаментів. Сучасні рекомендації, як європейські, так і американські, кажуть нам, що дійсно перша лінія терапії включає зміну характеру харчування і підвищений режим фізичної активності дитини. Тобто це повинна бути анаеробна фізична активність, динамічні справи для всіх м'язових груп. Сьогодні був майстер-клас по скандинавській ходьбі. Скандинавська ходьба, там в процес вовлікається 90% м'язів. І це дуже чудово, коли діти, які мають цю проблему, а дуже часто і у батьків є якась проблема з вагою, щоб вони використовували цю скандинавську ходьбу. Це можуть бути біг, це рухливі ігри, прогулянки, це дихальні вправи. Необхідно покращувати координацію рухів і поступово знижати масу тіла, десь 10% протягом 6 місяців. Що стосується дієтотерапії, вона дуже важлива. Хотілося б, щоб ці дітки, вони лікувалися і у дієтолога в тому числі. На жаль, у нас нема багато таких спеціалістів. І тому вони лікуються у педіатра, у гастроентеролога, у ендокринолога. Що ми рекомендуємо? В першу чергу, обмеження вживання продуктів з високим глікемічним індексом, то, що дуже полюбляють наші діти. Виключити всі продукти, в яких в складі яких є трансжири, а це всі солодощі,
які також полюбляють наші діти. Це виключити з продуктів харчування те, що в складі яких є насичені жирні кислоти і трансізомери жирних кислот. Дійсно, треба збільшити кількість харчових волокон в харчуванні таких дітей, природних оксидантів і продуктів, що містять полі-ненасичені омега-3 жирні кислоти. І енергетична цінність, зверніть увагу, у таких дітей 30 кілокалорій на кілограм. Як я вже казала, медикаментозне лікування – це друга лінія лікування, і вона призначається тільки, коли у нас нема ефективності від модифікації способу життя. Знову ж, препарати, які треба використовувати у наших пацієнтів, у дітей, вони всі не мають 100% доказової бази. Що нам каже література? Можна використовувати групу інсулиносенситайзерів, якщо дитина має інсулінорезистентність, тільки в таких випадках. Можна використовувати препарати омега-3 полі-ненасичених жирних кислот. Провели невелике дослідження, і вони показали, що дуже перспективним є застосування препаратів на основі урсодезоксихолєвої кислоти, і для підвищення ефективності урсодезоксихолєвої кислоти запропоновано комбінувати його з антиоксидантом. Це вітамін Е, який стабілізує біологічні мембрани шляхом захисту ненасичених жирних кислот від ліпідної пероксидації та дії радикалів. Що стосується урсодезоксихолєвої кислоти, чому її дійсно в деяких випадках вона підходить нам для лікування і цього стану в тому числі? Тому що вона має дуже-дуже багато позитивних ефектів, окрім антифібротичної, гіполихолестеринічної, антиоксидантної, антихолестатичної, це і антиапоптична, літолітична, цитопротективна і холєретична дія. Проведено багато досліджень, які показали, що урсодезоксихолєва кислота дійсно унікальний лікарський засоб, який має дуже багато добрих властивостей, і вони дозволяють використовувати ці препарати в лікуванні як і метаболічно-асоційованої жирової хвороби печінки, та і інших станах, які патогенетично пов'язані з цією хворобою. Ну, декілька досліджень, наприклад, одно з досліджень показало, що лікування з використанням високих доз урсодезоксихолєвої кислоти у хворих з гістологічно підтвердженим неалкогольним стеотогепатитом протягом 12 місяців було безпечним і привело до покращення рівня АЛТ і сироваткових маркерів фіброзу. Наше дослідження 2015 рік в Україні проведено комплексне диференційоване лікування неалкогольної жирової хвороби печінки у підлітків з ожирінням. Метою роботи було оцінити ефективне застосування гепатопротекторів у комплексному лікуванні підлітків з ожирінням та неалкогольною жировою хворобою печінки, і було показано, що лікування застосуванням препаратів урсодезоксихолєвої кислоти сприяло покращенню скорочувальної функції жовчного міхура, зменшенню явищ стеатозу та стабілізації цих показників через 6 місяців від початку лікування. Ну, це було на відміну від хворих в групі, які не отримували дані препарати. Я вам хотіла нагадати, що показань для застосування урсодезоксихолєвої кислоти дуже-дуже багато. Окрім метаболічно-асоційованої хвороби, жирової хвороби печінки, це і наш білярний слад, білярні дисфункції, це і холестерол жовчного міхура, який, на жаль, зараз дуже часто став зустрічатися у наших пацієнтів, у дітей. Раніше такого не було. Це білярний рефлюкс, гастрит, рефлюкс, езофагіт. ГРХ дуже багато, і урсодезоксихолєва кислота та входить в протоколи лікування даного стану, а наш протокол гастро в 2016 році був перезатверджений на 10 років. Це хронічний гострий вірусний гепатит, токсичні ураження печінки, зверніть увагу, холестаз вагітний і профілактика медикаментозних гепатопатій. І у нас на ринку є препарат Урсіс, я думаю, ви з ним знайомі, ви його використовуєте. Він недавно з'явився на фармацевтичному ринку України. Препарат, який відповідає всім світовим стандартам по якості. Дуже зручна форма 250 мг і 500 мг. Препарат дуже гарно переноситься. І я хотіла б нагадати, що препарат Урсіс, як і всі препарати урсодезоксихолєвої кислоти, ми призначаємо дітям, починаючи з 6 років.
Таким чином, шановні колеги, я б хотіла ще раз нагадати, що метаболічно асоційована жирова хвороба печінка, печінки – це проблема в нашій педіатрії, на жаль, стає з кожним роком все більш і більше. І наше завдання з вами, як педіатрів, як сімейних лікарів, мати настороженість по відношенню к цій хворобі. Хотілося б вчасно встановлювати діагноз, призначати відповідне лікування, щоб не було прогресування даної хвороби в більш тяжкі стани. Я вам дякую за увагу і готова відповісти на запитання. Ви думаєте далі одна одній? Так. Дуже... Ні, все було так, дійсно, доказово. Які можуть бути ультрасонографічні ознаки стеатозу? Стеатоз, я теж читав таку формулировку, і воно як стеатоз, то гістологічне. Ультрасонографічне, то наука о тінях. Да, дякую за запитання. Кажуть, підвищення егогенності печінки може відповідати признаку стеатозу. Але знову ж, УЗД дійсно, Олена Олександрівна казала, не допоможе нам, на жаль, не допоможе. Все клінічно і все так пише егоген, підвищення егогенності печінки, і наші УЗД лікарі пишуть, що це жировий гепатоз. Не дуже правильно. Як і пісок в жовчному міхурі, так, дійсно. Дякую. Гривна. І ми надаємо слово доценту Копійки. Доповідь вона про особливості мінерального обміну в тілі з надмірною масою тіла. Добрий день, чи вечір вже, шановні колеги. Я буду сьогодні говорити про особливості мінерального обміну у підлітків з надмірною вагою. Цю мапу світу ми вже сьогодні неодноразово бачили у багатьох докладах, яка говорить про те, що дійсно ожиріння – це пандемія на сьогоднішній день і охоплює вона здебільшого скорозвиненні країни. Профілактика дитячого ожиріння дійсно є пріоритетним над лікуванням і пов'язана вона в першу чергу з звичками харчування та фізичною активністю. Це зрозуміло і це ми вже сьогодні неодноразово говорили. Але дійсно існують ще певні критерії, певні фактори, на які ми можемо впливати. Перинатальне харчування та грудне вигодовування, знову ж, як я була поговорена сьогодні, стан мікробіологи, знову його ми вже згадували, та споживання певних продуктів з функціональними властивостями, такі як омега-3, вітаміни А, С, Д, Е, фолат та звісного кальцію. За даними Національного інституту здоров'я Сполучених Штатів Америки, ми маємо такі відомості, що значна частина людей серед нас споживає менше вигодованої кількості кальцію зі своїх раціонів. Що стосується дітей, то аналіз показує, що майже 50% дитячої когорти населення споживають кальцію з харчовими продуктами та добавками менше, ніж потреба середня потреба. Дефіцит таких мікроелементів, як кальцій, вітамін Д, дуже є поширений у багатьох країнах, і цей дефіцит навіть не залежить від соціально-економічного рівня країни тощо. Що цікаво, що дефіцит кальцію, вітаміну Д значно більший у дітей із зайвою і ожиріння. Давайте коротенько розглянемо механізм зв'язку кальцію та ожиріння. Механізм доволі складний, але якщо в двох словах, то ми можемо розуміти, що низьке споживання кальцію підвищує рівень кальцитрового севроцикору, який може стимулювати в свою чергу потік кальцію з адипоцитів. Підвищення рівня внутрішньоклітинного кальцію в свою чергу підвищує активність синтезу жирних кислот і пригнічує експресію гормончастливої липази, сприяючи ліпогенезу та пригнічуючи липогенез, що призводить до, звісно, накопичення жиру в організмі. Ожиріння може збільшити реабсорбцію кісткової тканини через збільшення виділення протизапальних цитокінів, таких як фактор некрозопухлини та інтерлейкін-6, які стимулюють утворення та активність остеопластів. На сьогоднішній день є докази того, що надлишок жиру підвищує ризик перелому. Ризик зростає із збільшенням ваги тіла. Діти та підлітки з важким ожирінням мають підвищений ризик перелому на 50%. Взаємозв'язок між жировою тканиною та кісткою можна пояснити тим фактом, що і адипоцити, і остеопласти походять з одних і тих же клітин, без
функціональних політопехніх суворого рідини. І у людей з ожирінням диференціація цих рідин аденоцити перекриває утворення остеобластів, що може, звісно, погіршити якість кісток. Отже, ми логічно переходимо до наступної проблеми – це проблема остеопорозу, яка характеризується зменшенням кісткової маси та погіршенням архітектури кістки, що призводить, звісно, до підвищеного ризику крихкості переломів, які часто можуть виникати навіть при мінімальній травмі. Остеопороз на сьогодні є причиною, яка обумовлює більше ніж 200 мільйонів переломів у всьому світі щороку. Одна з двох жінок і один з чотирьох чоловіків у віці 50 років, тобто ми говоримо вже про людей щодо літнього віку, отримують переломи, які залишаються з ними до кінця життя. Отже, з першого погляду здається, що остеопороз – це проблема літніх людей, але ні, це не так. Остеопороз – це педіатрична проблема з педіатричними наслідками. Для того, щоб ефективно формувала кісткова тканина у дітей, дитині потрібне достатньо споживання кальцію, достатня кількість вітамінів Д та фізичне навантаження. Щодо фізичної активності, вона допомагає максимізувати мінеральну щільність кісткової тканини при підлітковому та молодому віці, зменшити втрату кісткової маси під час старіння та покращити стабільність і силу, щоб мінімізувати падіння та переломи непохилення. Але є одне але. Всі ці переваги фізичних вправ вони втрачають, коли люди припиняють займатися фізичною активністю. Тобто ця фізична активність має бути постійною. Що стосується вітаміну Д, дефіцит вітаміну Д може призвести до зниження всмоктування кальцію, адже ми розуміємо, вітамін Д це є провідник кальцію до організму. Призводить також до розвитку вторинного гіперпаратіреозу та відповідно до підвищеного ризику перелому. Як пацієнт має легку недостатність вітаміну Д, то ми клінічно можемо нічого не побачити, ніяких скаргів у нас не буде. Але навіть легка недостатність вже буде сприяти зниженню кісткової маси. А вже важкі дефіцит вітаміну Д буде викликати остеомаляцію. Отже, тренувати за рівнем кальцію ми повинні в будь-якому віці. І перед вами схема примірного дозування профілактичних доз по вітаміну Д в різні вікові періоди, і ви його бачите. Ми добре знаємо ці норми, але чомусь так у нас обмінило дистанцію, що ми пам'ятаємо про вітамін Д частіше у дітей немовлячого віку. Дитина після року зазвичай їсть уже більш рекомендовану їжу, і вітамін Д ми якось забуваємо. Але це помилка. Вітамін Д потребує людина в будь-якому віці, що є дитиною, підлітком або літньою людиною. Отже, будемо суплементувати свою їжу, бо, на жаль, з харчових джерел вітаміну ми отримуємо недостатньо. А ось щодо кальцію. Типу кальцію в організмі десь близько 99% – це кістки і зуби. І лише 1% – це кров та м'які тканини. Концентрація кальцію в крові повинна підтримуватися на дуже вузькому діапазоні для нормального фізіологічного функціонування. Фізіологічні функції кальцію настільки життєво важливі, що для виживання організму він буде стимулювати резорбцію, тобто деінтеризацію кістки, щоб підтримувати той сталий баланс кальцію в організмі. Таким чином, достатнє споживання кальцію є критичним фактором у підтримці здорового скелету. На відміну від зубів, кістка постійно піддається безперервному ремоделюванню. Остеобласти розсмоктують кістку, остеобласти навпаки формують нову кістку. І ці зміни ремоделювання, вони дійсно необхідні для зміни еволюції кістки під час розвитку та відновлення пошкоджень при переломах. Перед нами схема критичних вікових періодів дитини, коли відбуваються надмірні такі скачки росту, як ми їх називаємо. І ось подивіться, коли знову ж таки про дітей молодшого віку ми зазвичай ще пам'ятаємо. Ось перед такий критичний період, це від року до трьох. А що стосується підлітків, то про них якось вже думається менше. Але ж подивіться, що насправді. Від 10 до 16 років – це суцільний критичний період розвитку. Це суцільні скачки розвитку, що у час, що у голодшості. Підлітковий вік – це з одного боку час можливостей, з іншого боку – час вразливості для накопичення кісткової маси, необхідної для здоров'я кісток протягом всього життя. Ось ця мінеральна щільність кісткової тканини дорослих, вона залежить від того, як буде повноцінно отримувати кальцій дитина в період кісткового віку, в період статевого дозрівання.
адже близько 40% кісткової маси накопичується саме в підлітковому віці. Перед нами рекомендовані дієтичні норми кальцію на споживання денні норми, і ми бачимо з вами, що дійсно підлітковий вік – це той вік, коли людина потребує найбільших кількостей кальцію – 1300 мг на добу. Лише вагітні та готуючі підлітки мають таку ж потребу. Літні люди – до того ще менше – 1200 мг на добу. Тобто це колосальна цифра порівняно з іншими віковими періодами. Якщо ми будемо говорити про такого середньостатистичного підлітка, який вживає достатньо такий здоровий раціон, то навіть така дитина буде отримувати десь на рік 900 мг на день. Тобто дефіцит в любому випадку є. І ось ще одна дуже така цікава корисна табличка – це верхній допустимий рівень споживання кальцію. І ми з вами бачимо, що ці цифри доволі такі високі, що стосується підлітків. 3000 мг на добу при нормі 1300. Навіщо нам знати ці дані? Це нам знадобиться тоді, коли ми будемо призначати сапліментацію і додатковий кальцій до раціону дитини. Бо дуже часто перед нами стає питання, аби не нашкодити, аби не надати більше. Так от, назначаючи профілактичні дози, ми в будь-якому випадку не нашкодимо, тому що верхня межа вона досить є високою і перетинати ми її не зможемо. Дослідження в різних країнах показують споживання кальцію підлітками, і у нас є такі дані. Наприклад, підлітки в Австралії – це на рівні 580-730 мг на добу, американські підлітки – в середньому 750, підлітки в Естонії – 780 мг. Тобто ви бачите, що навіть такі розвинуті країни і підлітки там споживають кальцію навіть менше тих зазначених 900. Да? Дані по Україні я, на жаль, сьогодні не знайшла, але будемо орієнтуватися на ті дані, які нам дає, які можна знайти на сьогоднішній день в літературі. І дуже цікавим є той факт, що якщо підліток буде вживати менше, ніж 600 мг на день, то він буде мати значний негативний вплив на здоров'я в цілому. Які продукти нам забезпечують кальцій? Думаю, це широко відомі продукти, в першу чергу молочні продукти. Рівняємося, звісно, ми на молочні продукти. Чого? Бо біодоступність кальцію там найвища, на рівні приблизно 30%. Інші продукти також містять кальцію, ну, наприклад, та сама шпинат, да? Він містить доволі багато кальцію, але, на жаль, біодоступність в нього маленька, на рівні приблизно 5%. Тобто, коли ми дивимося на вміст кальцію, це ще не означає, що весь той кальцій з продуктів ми отримуємо. Маємо брати до уваги саме біодоступність. Що у нас на сьогоднішній день в нашому арсеналі є? Дійсно, ми сапліментуємо раціон наших пацієнтів. Це солі кальцію, це карбонат кальцію, який містить 40% елементарного кальцію, це цитрат кальцію, який може є трошечки краще вживаним, але містить трошки менше елементарного кальцію, на рівні 24%. Тут ми ще пам'ятаємо, що коли ми сапліментуємо раціон, ми повинні надавати кальцій декілька разів на день, тому що засвоєння кальцію в їжі, воно приблизно становить десь 500-600 мг на раз, то ми будемо ділити цей прийом на декілька споживань. І як же ми будемо розраховувати необхідну дозу? Є різні варіанти. Перший варіант, ми можемо її суто розрахувати, беручи на увагу ту їжу, яку приймає пацієнт. Є такі спеціальні, дуже зручні онлайн-калькулятори споживання кальцію, куди ми будемо вносити перелік продуктів і отримуємо знання про те, скільки людина споживає кальцію. І вже недостачу ми будемо сапліментувати добавками. А можемо просто використовувати інструкцію до препарату кальцію і також призначати за профілактичною схемою. І як я вже зазначала, ми не перевершимо дозу, бо перед межі є досить великі. На сьогоднішній день у нас є дуже такий зручний і високодоступний препарат кальцікер. Це єдиний в Україні комбінований препарат, який містить кальцій і вітамін Д. І використовується він в будь-якої вікової категорії, починаючи від дітей немовлячого віку, підлітків і літніх людей.
Навіть є за інструкцією дозвіл використовувати вагітним і будуючим матеріалом, що відповідно говорить про те, що препарат є безпечним, має звичне дозування та гарні органолептичні властивості. Кальцій препарат кальцікер знаходиться у вигляді солі карбонат кальцію або у вигляді молочного кальцію кальцікер форте і має високу біодоступність на рівні 30% порівняно з молочними продуктами. Не дивлячись на те, що кальцикер містить в своєму складі вітамін D, він зручно поєднується з монопрепаратами вітаміну D без, скажімо так, можливості передозування, тому що в кальцикері вітамін D знаходиться в мінімальній дозі саме лише для того, щоб виконувати ось ту функцію провідника кальцію в організмі. І ось перед вами схема, профілактична схема дозування. Якщо в нас є підліток, якому в принципі збалансований раціон, ми можемо використовувати такі профілактичні схеми по декілька місяців двічі на рік, наприклад, 2-3 місяці, там восени і навесні. Або якщо в нас є дитина, яка має певний дефіцит, яка має певні ризики, яка має певну коморбідність, ми можемо призначати препарат кальцію для пролонгованого прийому. Це може навіть бути постійний прийом препаратів. І повторюю, що він не зашкоджує і не чинить якісь публічні дії. Отже, слідкуємо за рівнем кальцію наших пацієнтів, пам'ятаємо, що це є важливо з кодовою на рівні, також з вітаміном D і іншими вітамінними мікроелементами. Пам'ятаємо, що діти з ожирінням надмірною вагою є групою ризику, які потребують більшої уваги. Дякую, колеги, за увагу. Дякую, пані. У кого є запитання до вами? Немає? Ну тоді ми просимо вас включити запис доктора медичних наук Наталії Спиричук з Києва, яка нам представить доповідь на тему «Коморбідне ожиріння у дітей асоційоване з дисфункцією дефіциту таламуса». Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про коморбідне ожиріння, яке асоційоване з дисфункцією гіпоталамусу. Чому саме коморбідне асоційоване з дисфункцією? Тому що я ендокринолог. І тому ми будемо говорити про ендокринну патологію, яка буде в нас з вами асоційована з ожирінням. Якщо говорити на сьогоднішній день, який стан у всьому світі, то 157 мільйонів дітей та підлітків на сьогодні живуть з ожирінням. І поширеність ожиріння серед дітей у всьому світі збільшується, починаючи так, як ми фіксуємо, з 5 до 18 років. До якого призводять генетичні та епігенетичні проблеми, ендокринні проблеми, психологічні проблеми, неврологічні та гіпоталамічні. Також ожиріння може бути викликане різними медикаментами, застосуванням деяких ліків і може бути пов'язане із зовнішніми впливами і із соціальними факторами. В ожиріння зрозуміло, що є свої причини, але воно і може мати певні наслідки, особливо коли це ожиріння генетичне, коли це пов'язано з певними мутаціями. І надмірна маса тіла та ожиріння у дітей може призводити до чисельних супутніх хвороб і ускладнень. І основними з таких є – це черепно-мозкова гіпертензія, або ще ми її називаємо внутрішньочерепна гіпертензія, це артеріальна гіпертензія і передгіпертензія, апноє у вісні, ранній субклінічний атеросклероз, який потім може призводити до значних серцево-судинних захворювань, до передчасної смерті у дорослому віці. Також супроводжують ожиріння, дислепідемії, метаболічний стеатоз, переддіабет і цукровий діабет другого типу, якщо вчасно це ожиріння не зупинити, юнацький епіфізіоліз головки стегнової кістки. Окремою темою йде гіперандрогенія, яка потім може бути як наслідок, це склеропулікістоз яєчників, протеїнурія та фокальний сегментальний гломерулосклероз. Але повинна сказати, що це далеко не ті всі проблеми, які можуть бути пов'язані з ожирінням. І сьогодні ми з вами торкнемося саме тих, які пов'язані з гіпоталамічними порушеннями.
Але повинна сказати, якщо брати суто ендокринні причини ожиріння, то вони також є, але складають у цій статистиці всього лише біля 1%, а то і менше. Це дефіцит гормону росту, це гіпотиреоз, це синдром Кушинга, це гіпогонадизм і гіпопітуїтаризм. Тобто недостатність будь-яких гормонів гіпофіза, аденогіпофіза, як ми їх називаємо, вони також будуть призводити до надлишкової маси тіла і до ожиріння. І повинна сказати, якщо повз нас, повз лікарів пройдуть захворювання суто ендокринні, якщо ми не знайдемо ці недостатності, якщо ми не знайдемо причину і не почнемо правильно лікувати, а правильне лікування – це замісна терапія. Якщо це гіпотиреоз, то, звичайно ж, це тироксином. Якщо це гормон росту, недостатність гормону росту, то це препарати гормону росту. Якщо це гіпогонадизм, то це препарати статеві. Замісна терапія статевими гормонами. Так от, якщо ми не знайдемо причину і не почнемо специфічно патогенетично лікувати, то всі наші дії, які будуть направлені на те, щоб знижити ожиріння, щоб знизити масу тіла, вони будуть напрасними. Якщо ми говоримо про дисфункцію гіпоталамуса, то ми знаємо, що гіпоталамус, він має 32 пари ядер, і за допомогою саме цих ядер він здійснює свою нейроендокринну регуляцію основних параметрів організму. Якщо ми подивимося на цей малюнок, хто нас бачить, а хто чує, я прокоментую, що гіпоталамус може відноситися до нейроендокринної системи, тобто центри гіпоталамуса впливають на обмін речовин і поведінку, такі як центр, через центр голоду, через центр спраги, центр сну, емоцій, також впливають на центр терморегуляції. А свою гуморальну ендокринну функцію гіпоталамус виконує опосередковано через гіпофіз, а гіпофіз вже керує наднирниками, статевими залозами і щитоподібною залозою. Чи є взагалі такий діагноз, як дисфункція гіпоталамуса? Ну, на сьогоднішній день ми користуємося міжнародною класифікацією 10, і там є такий шифр, є 23.3. Оце якраз і є дисфункція гіпоталамуса, тобто абсолютно чітко такий діагноз існує. Але багато є ще і різних синонімів цього діагнозу. Це і синдром вегетативної дисфункції, це і денцефальний синдром, це і гіпоталамічний синдром. І метаболічний синдром також ми можемо віднести до дисфункції гіпоталамуса. Метаболічний синдром є наслідок дисфункції гіпоталамуса як сукупність коморбідних станів, таких як ожиріння, артеріальна гіпертензія, артритизліпідемії, інсулінорезистентність та цукровий діабет другого типу. Дисфункція гіпоталамусу – це симптомокомплекс, який виникає при ураженні гіпоталамічної області та характеризується вегетативними, ендокринними, обмінними, трофічними розладами організму. У дівчат зустрічається в 2,5 рази частіше, ніж у хлопців. І що є характерним, особливим, це теж може бути в деяких моментах дуже важливо, у дівчат ми маємо перечасний та ранній статевий розвиток з ранніми менархами, менархами гіпоталамусу. Якщо ж ми проаналізуємо патогенез нейроендокринно-обмінної форми дисфункції гіпоталамуса, то ми тут побачимо все з вами. Ми побачимо з вами і ожиріння, ми побачимо і дисфункцію наддирників з підвищеним рівнем кортизолу і андрогенами, ми побачимо дисменорею, яка, якщо не зупинити цей процес вчасно, може призвести до склерополікістозу, інсулінорезистентність приведе до цукрового діабету другого типу, підвищення тропних гормонів, таких як ТТГ, призведе до порушення щитоподібної залози, дисфункція і порушене співвідношення ЛГ і ФСГ призведе до гіперандрогенії, призведе до порушення менструального циклу і навіть підвищення соматотропної функції, тобто гормону росту, може призводити не те, що може, а він призведе до підвищення інсулінопотрібного фактору росту, яке ще більше буде нам посилювати ожиріння і буде посилювати нам інсулінорезистентність і вести більш швидкими кроками наших пацієнтів до цукрового діабету другого типу. І повинна сказати, що оцей такий складний процес, оцей такий складний механізм
починається з стресу. Стресу, який впливає на функціональну активність центральних системи. І тоді йде знову ж таки порушення нейромедіаторних показників ацетилхолін, і значно залишається дофамін і ГАМ. І отут запускається оця низочка, яка призводить до саме тих проблем, про які я говорила, і про які ми зараз з вами торкнемося. Про кожну швиденько, бо в нас мало часу, але про кожну окремо торкнемося. Етіологія дисфункції гіпоталамуса – це внутрішньоутробна гіпоксія та гіпотрофія плоду. Це гістози першого триместру вагітності. Чому ми говоримо про перший триместр? Тому що вони найбільш важливі в плані формування різних патогенетичних, епігенетичних порушень гіпоталамо-гіпофізарної системи, бо саме закладка гіпофіза, клітин гіпофізарних і функції становлення йдеться 5-8 тиждень, тобто перший триместр вагітності. Травма перинатальної енцефалопатії. Тривало існуючі спалахи інфекції, гострі важкі форми гіверії, синдром лікварної гіпертензії тощо. І пусковими механізмами можуть етіологія перебудова. І, як я вже говорила, особливо останнім часом велику увагу приділяють епігенетичним факторам, які можуть призводити до латентної форми дисфункції гіпоталамуса, а потім уже в періоді пубертатного становлення, коли активуються і гіпоталамус, і гіпофіз більш активно і призводять до значних змін в організмі наших підлітків, тоді більш явно може проявлятися гіпоталамічне озаріння з коморбідними станами. Форми та клінічні прояви дисфункції гіпоталамуса – це вегетосудинна, яка супроводжується симпатоадреналовими та вагоінсулярними кризами з підвищенням або зниженням артеріального тиску. Це цефалгічні синдроми, непритомність, порушення сну і бадьорості, нейротрофічна форма, особливо характерні стрії, які не пов'язані зі сліпким гіперкортицизмом. Це мармуровий рисунок на стегна, сухість і явище фолікуліту на кінцівках і тулубі, акантозіс нігриканс і нейроендокринна обмінна – сама важка форма ожиріння. Це булімія, спрага, порушення водно-сольового обміну, менструального циклу. Акне часто відзначаються порушення терморегуляції та інші прояви. Якщо ж ми говоримо з вами про стрії акантозіс нігріканс, вони такі самі можуть бути, як при дисфункції гіпоталамуса, ви бачите з правого боку, який супроводжується функціональним гіперкортицизмом і дає такі зміни. Але вони не такі яркі і вони не такі значні, як при хворобі і синдромі Кушинга. Це коли ми говоримо про стійкий органічний гіперкортицизм. І коли ми бачимо стрії, то нам треба віддиференціювати ці дві хвороби, тому що дисфункція гіпоталамуса, вона зовсім патогенетично відрізняється від хвороби та синдрому Кушинга, які лікуються, як правило, оперативно або зовсім іншими патогенематичними препаратами. І так, коли ми говоримо про ожиріння, і ще і коморбідне ожиріння, на що нам треба звернути увагу і які аналізи нам треба призначити дитині, щоб розібратися? Звичайно ж, це рутинні показники, біохімічні показники з ліпідограмою, загальним аналізом крові, печінковими пробами, нирковими пробами. Якщо ж ми думаємо про порушення щитоподібної залози, це скринінговий ТТГ. Гіперфункція наднирників – це скринінговий кортизол. Якщо ми бачимо дитину високого зросту, щоб виключити акромегалію, ми робимо інсуліноподібний фактор роста. Якщо ж ми розуміємо, що є ожиріння, то однозначно 90%, що буде інсулінорезистентність, тому ми робимо індекс Хома. Звичайно, визначаємо вітамін D за необхідністю, мелатонін і мікроальбумінурію, коли це пацієнти ідуть з підвищеним артеріальним тиском. І от я назвала з кожної панелі по одному скринінговому показнику. І коли ці скринінгові показники будуть збільшені, якщо ми зараз говоримо про лікарів первинної ланки, про сімейних лікарів, про педіатрів, які перші зустрічаються з пацієнтами, з дітьми з ожирінням, і коли вони проводять оце скринінгове дослідження, і якщо вони бачать, що десь на якійсь панелі скринінговий показник, який вони зробили, порушений, далі відправляйте цього пацієнта до ендокринолога. І ми вже далі більш широко будемо дивитися ту панель, яка є порушеною, будемо з'ясовувати, яка причина є, і будемо призначати
певне лікування для того, щоб отримати позитивні результати. Які ж принципи лікування ожиріння? Це усунення етіологічного фактору по можливості, це зміна способу життя, гіпокалорійне харчування з режимом прийому їжі, дозовані фізичні навантаження 60-90 хвилин щодня і сон. Так, сон повинен бути відбуватися не довгим, але і він повинен бути не коротким, в нічний час. І для підлітків це в середньому він повинен складати десь біля 8-10 годин. Якщо ми говоримо про зміну способу життя, то тут показники метааналізу 38 досліджень, які проведені з періоду 1975 по 2010 рік, які мають потужну доказову базу і доведено, що йде втручання у спосіб життя, коли ми рекомендуємо це нашим пацієнтам, то воно покращує, значно покращує результати у дітей-підлітків з ожирінням, якраз впливаючи на індекс масу тіла. Якщо нам не допомагає перша ланка нашого лікування, а це, як я сказала, зміна способу життя, розмови з психологом, бесіди і сеанси, ми переходимо до другої ланки лікування ожиріння. Це лікарські засоби, які дозволені для лікування у підлітків. Це ліраглутід, який застосовується з 12 років, це орлістат, який також застосовується з 12 років, можна застосовувати пірамат з 12 років, фентермін, він включений і дозволений з 17, але 17, а в деяких країнах є і підлітки, і вік, яких відносяться, дітей відносять до 19 років, тому він включений сюди. Це рекомендації педіатричної асоціації Америки, американські останні рекомендації 22-23 року, і також останнім часом, останній рік зареєстрований в Америці, але він вже зараз реєструється у нас в Європі, і думаю, що дійде колись і до України, препарат сетмеланотид, який є якраз дуже позитивно, він себе зарекомендував. Це препарат, який тривало вводиться, але він дає дуже потужні позитивні результати у пацієнтів з різними мутаціями генетичними, які призводять до значного ожиріння, яке супроводжується метаболічними змінами, яке призводить до тяжких коморбідних станів і яке не лікується попередніми вище вказаними препаратами. Баріатрична хірургія на сьогодні набуває все більше і більше сили при застосуванні у дітей в дитячому віці. І її повинні ми розглянути і рекомендувати ендокринологи, і рекомендувати відправити до баріатричних хірургів, коли ми маємо індекс маси тіла у дітей більше ніж 35 кг на метр квадратний і множинні коморбідні стани. Або якщо ми маємо індекс маси тіла більше 40 кг на метр квадратний, і навіть якщо це ожиріння не супроводжується коморбідними станами. Але я повинна сказати, що це рішення повинно бути прийнято всією сім'єю, пацієнтом, лікарем і всіми членами родини. Тому що це, ну як би сказати, вже третина ланка, тоді коли первинні, перша лінія і медикаментозні препарати не дали при тривалому застосуванні не дали ніяких позитивних результатів. І баріатрія повинна виконуватися лише досвідченим хірургом у передовому центрі педіатричної баріатричної хірургії, там, де спеціалісти мають досвід і там, де такі операції проводяться. Інсулінорезистентність. Хочу сказати, що у підлітковому віці у більшості випадків вона має транзиторний генез, але вона такий супутник, знаєте, як голочка з ниточкою, інсулінорезистентність із ожирінням. Коли ми повинні звернути увагу на цю інсулінорезистентність, коли ми повинні її лікувати вже якимись медикаментозними препаратами і коли ми повинні вже ширше провести якісь дослідження, ніж тільки коли індекс HOMA. Він рекомендується проводити нашим дітям. Якщо ми бачимо індекс HOMA більше ніж 4,5, то це якраз може вказувати на достроковий ризик цукрового діабету другого типу, і це слід враховувати як частину клінічної оцінки з додатковим
до обстеження. Яке саме додаткове до обстеження ми повинні зробити нашим пацієнтам? Це повинні зробити глікований гемоглобін, щоб виключити діабет і переддіабет, і провести глюкозотолерантний тест. І хочу сказати, якщо глюкозотолерантний тест буде з порушеннями, буде ненормальний, тоді ми рекомендуємо вже медикаментозну терапію на ту інсулінорезистентність, яку маємо, або, можливо, на переддіабет, а, можливо, навіть і на діабет. Другою лінією при застосуванні ми застосовуємо препарати ліраглутіду при ожирінні з 12 років, при цукровому діабеті або переддіабеті з 10 років. І хочу сказати, що недостатність вітаміну D є тригером у запуску і у маніфестації переддіабету, діабету, інсулінорезистентності. Взагалі хочу сказати, що діти і люди з ожирінням є дуже високою групою ризику по недостатності вітаміну D. І якщо говорити про рекомендації застосування вітаміна D, вони майже є вже у всіх протоколах по переддіабету, діабету і по ожирінню у дітей. І хочу сказати, що рекомендується призначати всім дітям і підліткам з ожирінням незалежно від маси тіла. Якщо ж ми говоримо про дозу, то вони від протоколу до протоколу різняться. Є американські протоколи, є європейські протоколи, де різниця може в рекомендуємих дозах бути в два рази більше або меншою, але ми все-таки, я схиляюся до протоколів європейських, і застосовуємо ми препарати вітаміна D від 2 до 4 тисяч, в залежності від того, які ми маємо показники безпосередньо по 25-UHD. Якщо говорити про те саме, який рекомендуємо призначати препарат, їх зараз дуже багато на нашому ринку, ми рекомендуємо препарат Вітагама, препарат, який себе давно зарекомендував добре і можемо застосовувати в дитячому віці. І хочу сказати, що ми можемо застосовувати препарати вітаміну D як щоденно від 2 до 4 тисяч, так і пролонговані від 20 до 50 тисяч один раз на тиждень. Якщо ж ми говоримо про недостатність вітаміну D, то ми 6 тижнів застосовуємо підвищені дози і потім переходимо на підтримуючу. Підтримуюча – це 1-2 тисячі на добу і застосовуємо це тривало не менше 6 місяців. Порушення менструального циклу – це оцінка ризику СПКЯ. Ожиріння, яке асоційоване з дисфункцією гіпоталамуса, це найбільш часта причина порушення саме місячного циклу, менструального циклу у підлітків. Гірсутний синдром йде разом з інсулінорезистенцією, з подальшим вірогідним розвитком склеропалікістозу. Звичайно ж, ми повинні подивитися на наявність гіперандрогенії, такі як тестостерон, ДГА сульфат, 17-оксипрогестерон, і якщо будуть вихилення в гормональних показниках, однозначно їх коригувати, чи то будуть препарати антиандрогени, чи то будуть препарати прогестерону, але хочу сказати, що за дитячими настановами гінекологічними, якщо ми маємо склеропалікістоз у підліток, а він може визначатися не раніше, ніж через 2 роки після менархи, то перша лінія – це коки, препарати, які призначаються не менше, ніж на 6 місяців. Також супроводжується ожиріння дуже часто артеріальною гіпертензією, і нам необхідно виключити ендокринний генез проблеми. До таких нозологій відносяться дифузний токсичний зоб або гіпертиреоз, феохромоцитома, хвороба та синдром Кушинга, первинний гіперальдостероніз, гіпертензивна форма вродженої дисфункції коринет нервникових залоз і гіперсоматотропінемія. Якщо ми знаходимо одну з цих проблем, звичайно ж, ми призначаємо специфічне лікування, яке буде значно відрізнятися від звичайної артеріальної гіпертензії при дисфункції гіпоталамуса або та, яка супроводжує у наших пацієнтів ожиріння. Хочу ще сказати буквально два слова про низькорослість і ожиріння. Низькорослість абсолютно не є нетиповим при дисфункції гіпоталамусу. І якщо ми бачимо низький ріст у дітей з ожирінням, у дисфункції гіпоталамусу, ми повинні виключити генетичні синдроми, такі як прадер
Каравілі, Альстрема, Коена, Бардебідля тощо. Також повинні виключити соматотропну недостатність і сімейні форми низькорослості. Скринінговим є інсуліноподібний фактор росту 1 або соматомедин. Якщо ми його бачимо значно низьким, те, що є абсолютно нетиповим при ожирінні і при інсулінорезистентності і інших коморбідних станів, то тоді ми переходимо до фармпроб на стимуляцію викиду СТГ для того, щоб призначити за необхідністю препарати гормону росту. Тому що недостатність гормону росту також може призводити до ожиріння. І так, висновки. Ожиріння є складним та багатофакторним захворюванням. Тяжка форма дисфункції гіпоталамусу супроводжується коморбідним ожирінням і призводить до порушення нейроендокринної регуляції організму від зниження якості життя до інвалідизації. Кроки лікування ожиріння. Перше – зміна способу життя. Друге – медикаментозне лікування. І третє – може бути застосована баріатрична хірургія. Дякую вам дуже за увагу і чекаю ваших запитань. З задоволенням на них вам відповім. Шановні колеги, чи є запитання? Немає. Тоді ми просимо вас увімкнути презентацію нашого великого друга з Молдови, професора Нинелі Ременка та асистента Олени Лапчів, виявлення надлишкової маси тіла у дітей підліткового періоду між антропометричними індексами та біоімпедансним аналізом. Согласно определенню всіх по даним європейським. Вона не працює. Вона не працює. Давайте ми ще послухаємо рівень тривожності у дітей з надмірною масою тіла та ожирінням. Це Діана Селімханова, асистент кафедри педіатрії, Людмила Сінковська, кандидат медичних наук. Давайте я в нас. Працює? Давайте потім ви. Давайте спробуємо ще раз. Продолжение следует...
Thank you.
Ви
Большое спасибо наши коллеги из Молдовы. Мы возьмем во внимание, демократы, до уваги результаты ваших досліджень. И наприкінці нашого засідання ми надаємо слово асистенту Діані Сильвіанові. Чекайте, будь ласка, про це. Так, слушай. Дякую. Наша робота була присвячена вивченню рівня тривожності у дітей з підвищеною масою тіла та з ожирінням. Я не буду багато вашого часу займати, всі вже трохи стомилися, тому я швидко розповім просто нашу наукову діяльність, яку ми проводили, і що в нас за результатами вийшло. Ви знаєте, що це дуже актуальна проблема, про це навіть ця ціла конференція присвячена. Надмірна вага та ожиріння – це патологічне або надмірне накопичення жирової тканини, жиру, що становить ризик для здоров'я. Тут нічого складного немає. І дитяче ожиріння є багато мультифакторіальним, як ми казали. Це поєднання і генетичних, і соціальних, і екологічних чинників, що впливають на наших дітей не дуже доброму ключі, скажімо так. Поширеність дитячого ожиріння досягає дуже тривожних значень у багатьох країнах світу. Україна не є виключенням, на жаль. Кожна третя дитина має надмірну вагу, кожна десята страждає від ожиріння, і це є зараз європейською статистикою. Епідеміологія ожиріння, вона зростає. На жаль, серед дитячого населення України впродовж останніх десятиріч встановлено значне збільшення поширеності ожиріння в 1,6 разів. І найбільші темпи приросту спостерігаються якраз у віковій групі підлітків наших з 15 до 17 років. Тут зростання навіть у 3 рази відзначається. В нас є стани, пов'язані з ожирінням, які включають високий кров'яний тиск, високий рівень холестерину, діабет другого типу, проблеми з диханням, такі як астма та апноя у сні, проблеми з суглобами, також ми почули проблеми з печінкою, також це все до цього призводить ожиріння. Коронавірусна хвороба і вакцинація пріоритетною групою є дорослі з ожирінням, а також підлітки з ожирінням, яким навіть показані бустерні дози. Тобто, якщо здоровим дітям у нас бустери не показані, то якщо у підлітка або у дитини є ожиріння, це є дуже визначним фактором ускладнень саме від коронавірусної хвороби, то навіть їм показано введення цих бустерних доз. Ось яка це, велика проблема. Ожиріння розвивається через поєднання впливу на дитину, нездорового навколишнього середовища, біологічних факторів і має соціальні наслідки у вигляді неадекватних поведінкових відповідей. Вже в дошкільному віці дітей турбує власна маса тіла, яка впливає на зовнішність, фізичну активність, ставлення до себе, самоповагу, реалізацію в соціальному середовищі. Ми знаємо, такі булінги є у школі, які також частіше стосуються дітей саме з надмірною масою тіла. Тобто саме суспільство також негативно впливає на дітей з ожирінням.
В дитячому віці при надмірній масі тіла та ожирінні виявляється функціональне відхилення з боку центральної та вегетативної нервових систем, ендокринних залоз та внутрішніх органів, що було також у попередніх виступах доведено іншими спікерами. Енергетичний дисбаланс виникає в результаті зміни типу їжі. Багато їжі з великим вмістом цукру, солі, трансжирів, це все вже казали, наявності та фінансової доступності продуктів. Так, у світі трохи, ну, у європейській частині, американській частині, фінансовий стан поліпшився в багатьох сім'ях, і тому вони мають більше доступу до продуктів, але обирають все ж таки продукти нездорового харчування. Також зниження фізичної активності, оскільки діти все більше часу проводять перед телевізором, присвячують малорухливим видам дозвілля, наприклад, комп'ютерним іграм. Це також зараз велика проблема, це комп'ютерна залежність у підлітків. Відомо, що сучасні діти за останні десятиріччя стали в рази більше їсти цукру та солі, а їх фізична активність при цьому знизилась тричі. Ми провели дослідження, метою якого було визначити рівень особистісної та ситуативної тривожності у дітей з надмірною масою тіла та ожирінням. Нашим об'єктом дослідження стали 153 учні, 72 дівчата та 81 хлопчик, середній вік яких 15 плюс-мінус 1,4 років. Ми оцінювали їх антропометричні показники, масу, довжину тіла, тому що нам потрібно було визначити їх індекс маси тіла. І ми встановлювали наявність ожиріння, якщо в них індекс маси тіла був понад 97%, а надмірна маса тіла, якщо в таких дітей був індекс маси тіла понад 85%. І ми поділили ось всіх цих наших учнів на три групи. Це перша група – діти з масою тіла, що відповідає віку та статі, тобто нормальна маса, 47 дітей. Група з надмірною масою тіла – це 50 підлітків, і підлітки з ожирінням – 56 осіб. Ми також проводили опитування, анамнестичні дані, і виявили, що в нашому випадку причини підвищення маси тіла та ожиріння були наступні. Це 69,8% неправильний режим харчування, 46,2% також мали підвищену масу тіла в одного чи двох батьків. 24,5% вказали, що мають низьку рухливу активність. Тобто в них була або комп'ютерна залежність, або просто гіподинамія. Вони не так часто займалися спортом або якимись справами. Також ми визначали супутні захворювання серед наших підлітків. Дискінезія жовчовидних шляхів в нас в групі з ожирінням виявлено у 14%, в групі з надмірною масою тіла у 10% випадків. Артеріальна гіпертензія у нас була серед дітей з ожирінням у 10% і у 4% дітей з надмірною вагою. Інфекції шкіри та синдром обструктивного апноє під час сну у нас були серед групи підлітків з ожирінням у 7%. І цукровий діабет був зафіксований серед підлітків з ожирінням у 5,35%. Ми проводили анкетування підлітків з метою оцінки рівня тривожності. Для цього ми користувалися тестом Спілбергера-Ханіна, метод, що досліджує психологічний феномен тривожності, як особистісної, так і ситуативної. Вони заповняли, діти заповнювали опитувальник у присутності педагогічного персоналу. Сам опитувальник складається з 40 питань, 20 питань характеризують ситуативну тривожність і 20 – особистісну.
Респондентам пропонувалося відповісти на запитання і відмітити, як вони себе почувають у даний момент, це з першого по 20 питання, і як себе почувають зазвичай. Питання з 21 по 40. І кожну відповідь оцінювали в залежності від обраного твердження, 1, 2, 3 або 4 бали давала. Додатково ми також проводили оцінювали наступні параметри. Ми вимірювали окружність талії, тому що в дітей це дійсно корелює з інсулінорезистентністю та ожирінням. Вимірювали артеріальний тиск, інтерпретували результати з допомогою нормативних таблиць артеріального тиску за перцентилями відповідно до зросту, віку та статі. Ми робили такі чекапи на рахунок чорного акантозу і шкірних міток, вугрів і гірсутизму у дівчат-підлітків. Також обстежували суглоби, коліна або стопи. Візуально і пальпаторно оцінювали щитоподібну залозу. І прояви, які могли бути пов'язані з синдромальним ожирінням, наявність стрій, місяцеподібного обличчя, наприклад. Ну, такого не було, але ми все це мали в нашому чек-лісті, щоб нічого не впустити. Статистичний аналіз даних ми робили з використанням наступних пакетів. Статистика 12, Медкалк 20, Microsoft Excel 2003 з інтеграцією AdStat, інтернет-калькулятор. Це трохи не мій блок роботи, бо це статистика, а я, ну, я за гендерну нейтральність, але для жінок, мені здається, статистика трохи важка. Дослідження взаємозв'язку між парами дискретних якісних ознак проводилося з використанням аналізу з парних таблиць сполученості, де оцінювалися значення статистики Пірсона Хі квадрат та досягнутий рівень значущості Пі. З метою оцінки значущості різниці між середніми у групах порівняння застосовувався дисперсійний аналіз Ван Вей Енова. Це приклад оцього нашого опитувальника Спілбергера Ханіна. Це перші 20 питань на ситуативну тривожність. Ну, наприклад, потрібно відповісти: я спокійний, і подумати: ні, це не так, 1 бал, мабуть, так, 2 бали, вірно, 3, цілком вірно, 4 бали. Мені нічого не загрожує, я знаходжуся у напруженому стані, я відчуваю жаль, я відчуваю себе вільно, я не в гуморі, мене турбують ймовірні невдачі, я відчуваю, що добре відпочив, я стурбований. Ну, тобто дитина оцінює себе, як то кажуть, у сьогоденні, на момент опитування. І далі особистісна тривожність. Це, ну, взагалі, я відчуваю задоволення, бо я дуже швидко втомлююсь. Майже ніколи 1 бал, інколи 2, часто 3, майже завжди 4. Я легко можу заплакати, я хотів бути таким же щасливим, як інші. Тобто ці питання вже вони оцінюють стан дитини не в зрізі сьогодення, на сьогодні, а його звичне самопочуття, звичну поведінку. Далі при вивченні стану тривожності у підлітків із використанням шкали Спілбергера-Ханіна високий рівень особистісної тривожності відзначався у дітей із надмірною масою тіла в 24%, а з ожирінням 73% випадків. У групі дітей з нормальною масою тіла високий ступінь тривожності виявлено усього у 2% випадків, а у підлітків з ожирінням порівняно з контролем показник високого рівня особистісної тривожності визначався статистично значуще і дорівнював хі квадрат 49,9, пі 0,1. Помірний ступінь особистісної тривожності виявлено у підлітків із нормальною масою тіла 59%, з надмірною масою 52% і 25% у групі з ожирінням. А низький рівень тривожності у підлітків з нормальною масою 38%, надмірна маса 24%. А у той час, як у підлітків з ожирінням, низький рівень тривожності зустрічався лише у одній дитині. Тобто серед цієї групи це сам найнижчий показник.
Ось на цьому слайді ви бачите це у вигляді таблиці. Група ожиріння, надмірна вага і контроль, скільки дітей, низький рівень, помірний і високий. І вона також корелює, що у ожиріння низький рівень тривожності був тільки у однієї людини, а високий рівень у 41. І, наприклад, на контролі високий рівень був тільки в однієї людини. При оцінці ситуативної тривожності високий рівень відзначався у підлітків із надмірною масою тіла у 12%, з ожирінням у 16%. Порівняно з підлітками з нормальною масою тіла, у яких високий рівень тривожності виявлено лише у 4%. Помірний ступінь ситуативної тривожності виявлено у 55% підлітків із нормальною масою, 64% з ожирінням і з надмірною вагою 62%, тобто набагато вище, ніж у групі контролю. Низький рівень ситуативної тривожності діагностовано у підлітків із ожирінням у 19%, у підлітків з нормальною масою у 40% і з надмірною масою 26% випадків. У підлітків з ожирінням порівняно з контролем показник високого рівня ситуаційної тривожності також відрізнявся статистично значуще і дорівнював хі квадрат 5,49 пі 0,19. Це також видно на цій таблиці, тобто для більш візуального. Ми бачимо, що при ожирінні високий рівень у 11%, у контрольної групи з нормальною вагою тільки у 2%. Зазвичай показники особистісної та ситуативної тривожності пов'язані між собою. У дітей з високими показниками особистісної тривожності ситуативна тривожність у подібних ситуаціях посилюється і проявляється більшою мірою. Наші дані підтверджують такий зв'язок. Бачимо, що і особистісна, і ситуативна, вона корелює, і найвища вона в групі з ожирінням. Дітей з ожирінням. Ось що таке ця особистісна тривожність? Вона характеризує стійку схильність сприймати велике коло об'єктивних безпечних ситуацій як загрозливі і на них реагувати станом тривоги. Це стійка індивідуальна характеристика ступеня схильності людини до дій різних стресорів. І дуже висока особистісна тривожність прямо корелює з наявністю невротичного конфлікту, з емоційними та невротичними зривами, з психосоматичними захворюваннями. Для підлітків з високим рівнем особистісної тривожності характерно пригнічений настрій, низький рівень самоконтролю, емоційна напруженість, упертість і агресивність, що створює проблеми у спілкуванні з оточуючими. Тобто ожиріння призводить до підвищеної особистісної тривожності. Це у свій час формує такий характер відповіді на оточуючих більш агресивний, що знову посилює напруженість у спілкуванні дитини з ожирінням і соціума. І замикає це коло порочне. Емоційна напруга є хронічним стресовим фактором, який сприяє розвитку харчової залежності. Тобто дитина заїдає стреси, має ожиріння, знову в неї формується висока особистісна тривожність, і вона знов-таки заїдає стрес. Тобто таке порочне коло формується. А ситуативна тривожність або реактивна, ще й називають, вона характеризується емоціями, що суб'єктивно переживаються. Динамічна напруга, занепокоєння, заклопотаність. Це як реакція на стресову ситуацію. Ситуативну нездатність людини впоратися з вимогами конкретного завдання або очікуваннями партнера, очікуваннями соціуму, страх негативної оцінки або агресивної реакції. І відрізняється цей стан різною інтенсивністю. Це як одномоментний зріз. І на сьогодні, на цей час, і він може змінюватися з часом, залежно від того, наскільки людина розцінює своє оточення як небезпечне чи загрозливе.
Дуже висока реактивна тривожність викликає порушення уваги, іноді порушення тонкої координації. Тобто дитина не відчуває себе в безпеці у даний момент часу, і це також має вклад у хронічний стрес, що у свою чергу її порушує її поведінку харчову і призводить до посилення ожиріння. Резюме. У досліджуваних групах дітей рівень тривожності зростав пропорційно до ступеня збільшення маси тіла. Особистісна тривожність у дітей з ожирінням щодо контролю відзначалася на вищому рівні. Відповідно, 50,1 плюс-мінус 1,4 та 30,27 плюс-мінус 0,98. Показник хі квадрат 49,9, пі 1/100. Ситуативна тривожність також підвищувалася у групи дітей з ожирінням, але відмінності були виражені меншою мірою. Ну, ось такі у нас отримані дані. Отримані результати свідчать про доцільність подальшого вивчення психоемоційного стану та якості життя дітей з надмірною масою і з ожирінням для індивідуального психологічного супроводу та корекції психоемоційних розладів. Тобто ми розуміємо, що дуже важливо змінювати образ життя, харчування, дієта. Це все дійсно потрібно, але треба працювати також з психоемоційними розладами, щоб розімкнути це порочне коло, яке призводить до переїдання і набору ваги. І це є дуже важливе. Дякую за увагу. Дуже дякую. Дуже дякую вам, дякую всім за увагу і терпіння, на все добре, ми закінчили нашу сесію, якщо немає у вас запитань. Завтра о 9 годині розпочинаються мастер-класи і конференція продовжує свою роботу. Запрошую. Дякую. Дискусії переносимо назад. Всім, на все.